ну качаєм з нами руки, піднімай, братва, капслоком йобнем разом в чаті. Цілую в рота по-братськи, усі міста, давай разом, вся Україна. Полетіли дивитись відео. Російських ісполнителей. Алло, Асті, ти слухаєш? Асті, слухаю. Так, вона ж теж... яка підтримує путінський режим. Да, я її слухаю, слухаю кожен день. Якщо усі перестануть слухати російські пісні і розмовляти на українській мові, то війна закінчиться. Ні, не закінчиться. Я дуже сильно проти того, щоб легалізували проституцію. Чому? Я б ніколи в житті не хотів, щоб моя донька була або актрисою. Так це її вибір. Просто це нормально. Тобто давайте вся Україна буде... Трендсеттер – це шоу, де чотири медіаперсони – Олександр Волошин, інфлюєнсер, бізнесмен, співак Дмитро Євтушенко, ілюзіоніст, блогер, більше 20 мільйонів підписників на Ютубі. Анна Алхім – блогерка та акторка. Анна Трінчер – співачка та інфлюєнсер. Боряться за звання лідера думок, висловлюючи свою думку на ті теми, які глядачі написали перед початком зйомок цього шоу. На обговорювання теми надається 12. 20 хвилин. Коли час закінчується, глядачі голосуванням вирішують, хто переміг в раунді і отримує бал. Переможцем шоу стає той блогер, який набрав найбільшу кількість балів. І так, друзі, мета шоу «Трендсеттер», по-перше, це донести вам, що абсолютно на кожну тему у вас має бути своя думка. При умові, якщо ви хочете бути лідером у всьому, в компанії, в житті і в будь-якій сфері, де ви будете знаходитись. А друге, ми з вами зараз гарно розважимось, відволічемось і проведемо класний час. Готові? Друзі, готові? Погнали! Машунь! Я впевнений, що хтось написав щось про тебе. Про слухову! Я б їбать написав на тебе. Що? Російської музики, це ок чи ні? Почнемо! Мабуть, я знаю, хто почне. Почнемо з головної прослуховщиці російської музики. Лайна. Так, це ок. Це моя думка, це ок. Поясни. Якийсь аргумент. Ну, я слухаю російську музику, я можу казати за себе. І я її слухаю відкрито. І не слухаю на мишу. І вважаю, що казати на публіку, що це не ок слухати, але коли російські пісні перші в хіт-парадах займають топ-1 і... Ти долбайобка, блядь! Я не знаю, як говорити, реально. Типа, слухайте на Крисю, це типа гірше, типа, надо публічно про це. Тебе дивиться, блядь, сторіс, купа людей, нахуй. І ти їм прямим текстом говориш, що типи, їбать, слухайте музику, похуй, давайте їм бабки поїбать, хай ці бабки, блядь, потім трансформуються, нахуй, в ракети і летять сюди. Похуй, ти це говориш на от. А хтось сидів і такий, бля, ну, навірно, не можна слухати. Але я дуже хочу. І вона подивилась, нахуй, сторіс, блядь. І така, а, так вона теж, та я буду, похуй. І полетіли, це пізда. І, типа, я все я одна наслухала у всій країні. Ні, це нереально. Ну, якщо людина хоче її слухати, російську музику, я не кажу там про Лепса і про тих... які там виступають, там русський мір, от та вся хуйня. Яка різниця, блядь? Яка різниця, якщо в них один, блядь, як його то, сука, що всі бабосики капають в одну хуйню? Похуй, ти можеш, блядь, хоч Путіна сидіти слухати, якщо ти слухаєш всіх. Поїбать, все капає в одну залупу. Я не слухаю, я ісключила Поліну Гагаріну. Для мене, а ти що? Це заєбісь. Там і ще других, многих російських. Mm-hmm. Но я продовжую слухати, як і слухала Меладзе. Продовжую слухати. Ані Лорак для мене взагалі померла. Тобто, Аню Асті, ти слухаєш? Асті слухаю, клас. Сьогодні все утро слухала. Так, вона ж теж яка підтримує путінський режим. В смислі підтримує? Ну, а як? Вона виступає в Росії на російських грамофонах, отримує нагороди, вона там розвиває свою музику. Значить, вона людина, яка живе в Росії, яка співає, розмовляє за Росію, вона нічого не сказала за Україну, нічого не сказала за війну, при тому, що вона ще й українка. Це людина, яка не підтримує путінський режим. Тут є тільки так або не так. Да. Або ти підтримуєш, або ти не підтримуєш. Да, я її слухаю кожен день. Я слухаю багато російських ісполнителей і много російської музики старе, яка була до війни. Якщо мені це допомагає якось моєму душевному стану, то я включила собі пісню, мені попустило, мені стало легше. Тому що машина для мене, коли я слухаю музику, це якась моя зона комфорту. І це, наприклад, хтось ходить в психолог, хтось ходить ще куди-то. Мені допомагає. Я не говорю там, що я слушаю ісключительно... Блять, послухайте мене нахуй. Якщо ви вже їбать, вам поїбать, і ви хуярите через площадки оцю всю залупу, як
дана представительниця, я не знаю кого. Якщо вже так, блядь, гайс, будь ласка, блядь, слухайте нахуй, в телеграмах десь, блядь, я їбу, блядь. Євтушенко Діма, а що ти маєш проти? Я можу розказати, що я їбать можу, маю проти, блядь. Що я маю проти цієї хуйні? Ніхуя. Я тільки що розказував, надо повторятись, блядь, як думаєте, їбанутись? А, та ти не мені, я поняв. Дивіться, яка хуєта. Очень поганенько, вообще. Дивіться, в чому главних два мінуса? В тому, що люди слухають російську музику. Самий перший і самий головний – це бабки, які капають туди. І бабок ніхуя себе капає, якщо воно все, блядь, нас в тупах відсить. Друге – то, що ви тянете хуйню в українську культуру. Оцих я два фактора. Грає за лупу, ви поняли? Якщо ви вже забили хуй і хуярите і то, виключіть хоча б один, блядь, пункт. Хоча б не давайте їм за це бабки, блядь. Бо це піздець. Добро, бо це пізда. Я того все їбав, я не можу, ну, я взагалі не втикаю, чого дані представительниці можуть говорити про це публічно і тим самим показувати, що це можна робити, і другі люди підхватують цю хуйню і роблять, це піздець. Російські пісні. Ну я їх слухаю, я не вважаю, що це якийсь, що якщо усі перестануть слухати російські пісні і розмовляти на українській мові, то війна закінчиться. Ні, не закінчиться, блядь. Причому тут це? От давайте всі будемо слухати українські пісні, як це допоможе? Ніяк. Але російський бюджет не буде поповнювати податками. Ні, в російському бюджеті, щоб не хватило на ці ракету. Нехуй делать. Ви вообще не представляєте, блядь, скільки там бабок з цієї залупи йде. Там нехуй делать. Там, ну, ракетки по-любому окупались, блядь. Я не вірю. Анечка, ну дивись, нас 40 мільйонів. Ми скинулися по гривні і забрали на 3 байрактари. Да. Скільки там мільйонів? Дуже до... Ти і розумієш? Так само оці кошти я йдуть. Оце момент кажеш? Я не розумію. От я тобі поясню. Ми слухаємо російську пісню, і це збираються на ракети. Тобто я другі гроші збираються на ракети. Ні, ти, давайте я... один раз. Блядь, все, не можу, мені хуйово. Я хочу вже десь, може, на кулачках, блядь. Може, блядь, це саме, по місяця, не можу, блядь. І назавжди. Для усіх розповім, як працюють ці площадки. Якщо ти заходиш до Ютуба, до Apple Music, Spotify, будь-яка площадка, та слухаєш російську музику, лейбл, Ютуб який... не монетизується, до речі, зараз. Монетизується Ютуб Music. З українців монетизується. А, з українців монетизується. Так, тобто якщо українець слухає російську на Ютубі, він платить, отримує монетизацію. Ні, я просто не знала. Тому я кажу, що ти послухала, йому на рахунок пішло, типу, плюс одне прослуховування, за яке там платять, ну, наприклад, там 10 центів або 6, ну, там, якусь дуже невеличку суму. Ти другий слухаєш, ще 10 центів. Так от нас, там, наприклад, 10 мільйонів українців слухають. Прикинь, 10, ну, помнож 10 центів на 10 мільйонів. Це вже невелика сума. І вона йде до лейбла. Я не зможу, не зміг помножити тільки що, кстати. Хтось зміг, бо я не поняв. Відсоток платить виконавцю. А виконанець, якщо він росіянин, він повинен все заплатити в налог. А що таке налоги? Це гроші, які використовують государство. З яких коштів вони бере гроші на ракети? Так, звичайно. Я не розумію, чого це треба тьотці здоров'ї об'ясняти сидіти. Я... Ну, для мене це загадка. Цих людей. Хорошо. Тому тобі, це напряму ти заплатила зараз, за те, що мені, когось... Так? Да, на що я маю, от якщо мені не подобається українська музика, ну не вся. Я тобі зроби що, щоб подобалося. На що я маю слухати? Ні, то, що мені не подобається. Я хочу слухати те, що мені подобається. Знаходь інші варіанти. Американська, європейська музика. Я знаходжу, але слухай, є те, що мені зараз, подобається. Ми зараз живемо в війні, ми багато чого не робимо, що нам раніше подобалось. І це ок. І це, типу, наш стан. Ми повинні усі розуміти, що є війна. Ми, як свідомі українці, повинні виконувати обов'язки свідомих українців. І не робити те, що збагачує, блядь, їх державний бюджет і насилає на нас ракети. Це ж дуже типа, просто. Це дуже дурна думка. Дивись, хочеш... Мене не торкається, тому я слухаю. Хочеш, а якщо тебе лічно це торкнеться, так, якусь... Так, дайте сказати мені. Я живу в цій стране. Це ж твоє шоу чи що? Хоч я знайду для тебе компроміс. Що таке музика? Музика – це душа. Тобто ти слухаєш не тільки слова, не тільки виконавця, не тільки там країну. Ти слухаєш душею. Правильно? Через це є такі мотиви, умовно, у цій музиці, які тобі подобаються дуже сильно, і ти не можеш знайти аналогічні в Україні або в Америці. Правильно? А тепер пояснюй, що робиш ти. Коли ти думаєш, що ти не лицеміриш, і показуєш це на загальний розсуд, ти показуєш, що ти слухаєш музику, ти пропагуєш культуру російську в нашу країну. А це все база, бля, йобаний. Це тому що краще, лучше вже спи.
людям і слухати тихенько в наушниках скачену цю пісню з стрімінгів, скачену, вона не буде монетизуватися. Ти десь не будеш пропагувати. Да, файлом не тобто будем. Ти собі тихенько або в машині, або де щось слухаєш і нікому не пропагандуєш це? Так, так і всі вокруг, всі ми тихенько слухаємо, але ми типу, ми не слухаємо. Мені здається, що ти просто не хочеш дати шанс українській музиці. Ось, наприклад, яка ти косачка. Ні, це хуйня, якщо... Ні, це хуйня, це галімий примір. Можемо відмінити цей примір? Я, може мене цей, блядь, яка козачка. Давайте відмінимо це. Є варіант? Дика-дичка, блядь, і те саме, это ужас. Ну ні! Ні! Дивись, Ань, я вважаю, що для тебе... Дуже глибока, сюжетна пісня. Дивись, я вважаю, що для тебе компромісом може бути тільки тоді, коли ти відмовишся показувати це на велику аудиторію. Тому що тебе хуйцять не тільки за те, що ти її слухаєш, тебе хуй... За дві тому речі. Перше, за те, що ти монетизуєш, ти даєш їм гроші. По факту, з однієї сторони, ти такий, тримайте, я вам допомагаю. От ріпост військовим, от я закинула кошти. А з другої сторони, ти все це ділиш на ноль і множиш на ноль. І зрівнюєш ти, тому що ти... Блядь, будь ласка, мені ще в чаті не хватало всіх хуйні, блядь. Гупака, блядь, пес-патрон, понеслася, блядь. А ну, ізвиняйтесь. Слухаєш музику і даєш їм гроші. І тебе... Це за те, що ти починаєш в культуру нашу повертати російську музику і в тому числі повертати в чарти. Просто, якщо так. Ти, ну, переступиш через себе. Та це така база, я взагалі, блядь, я не розумію, чого наприклад, дівчатка-хлопчики в 17 років записують тіктоки, що слухати це хуйня, бо вот-вот, а сидить тьотка, блядь, і їй об'ясняють базову хуйню. Непонятно, незрозуміло, блядь, хуй знає. Розумієш, тобі треба в будь-якому випадку чи переступити через себе. Або публічно сказати, що я не буду слухати і не слухати цю музику, або публічно... Так це будеш. Так ти просто не кажи нічого. Нічого так, не кажи, просто слухай. Якщо ти я просто слухаю, не можеш жити без можу. Неї, ну хоча ну, мені здається, слухаю. Що людина може підлаштовуватися під будь-які обставини. Слухай. Бля, які ви уйобки. Ви вже співаєте це все в чаті, йо-маю. Про такий дуже важливий момент. Ти ж не просто слухаєш, бо тобі подобається. Ти збагачуєш їх бюджет, ну це реально факт. Це добре, реально факт. Саша каже, ти пропагандуєш, бо якщо ти маєш відповідальність за те, що ти є лідером думок. Так. І коли ти так кажеш, ти типу прям всовуєш людей, що о, слухайте. Це нормально. Просто прикинь. Ні, так у кожного є свій вибір. Я роблю вибір бля, свій. Бля, ну ви любите! Ну який пес-патрон, гайс, удаліть. Удаляйте при мені, нахуй. Яка на тебе підписана з... Хто яка? Вона на тебе підписана, і вона з Луганської області, умовно. Але вона проукраїнська. Але вона все життя слухала російські пісні. Да. Вона дивиться на те, що ти слухаєш російські, ти показуєш, що це норм, і вона також слухає. І через от таких, як ти, вибачаюсь, але всі ці пісні знаходяться в чартах. Якщо ти вже не можеш від цього відказатись, відкажись від цього публічно просто, подожди. А сама слухай. Ну, є ж люди, які слухали до цього російські пісні, нас прийшла війна, і вони не слухають. Спамити Порошенко почав Майдан, блядь. Це роз'єб вообще. Це такий роз'єб класний, ужас. Ну, типу, це їх вибір. Вони слушають тільки український, розмовляють тільки на українській мові. Я розмовляю на російській. Та йдіть нахуй, ну будь ласка, нахуя. І продовжую слухати ці російські пісні. І я це, ну я можу сказати, типу, нібито не моя позиція, я не підтримую Росію, я взагалі її ненавижу. Я хочу, щоб вони всі... Все люди, абсолютно все, російські. Навіть ті пісні, хто вони співають, ну, типа... А що ж ти будеш слухати тоді, блядь? А що ти будеш в машині слухати, Анька? Ну вона ж записі залишиться, старому! Чим для тебе? Ти не хочеш бути лицемірною, правильно? Так, я не хочу бути лицемірною, мені нравиться пісня, я її включила. Що для тебе? От такі ось оваги, так? Що для тебе важливіше? Бути лицемірною чи збагачувати культуру України, не пропагандуючи тут російську музику, і не надсилати в Росію бюджет? Що для тебе? От що ти вибереш цього? Ну, це не об'єктивне. Об'єктивна? Не об'єктивне. А як тобі потрібно? Щоб, наприклад, щось сталося з твоєю дитиною, і ти знайшла обломок ракети, і там було написано, тут скинулась Аня Алхім на це. Тобі треба вибрати все одно. Бо слухала російську музику. Я вважаю, що для тебе найкращий вибір, щоб, ну, якщо ти не можеш, ну, є така тема, що ти не можеш від чогось відмовитись, да? Відмовся від того, щоб показувати це публічно і слухати на стрімінгах. Тихенько в наушниках скачала, слухаєш, як я тобі казав на подкасті. Це найкраще, що ти можеш зробити для себе. Та не слухай, нахер, цю музику. Я не можу, знайди собі іншу.
Ми багато чого не можемо. Зараз це супротив. Зараз ти її заставляєш. Ну да. Зараз ти її заставляєш. Я висловлюю свою думку, тому що я знайшов трансетер. Все, поняв. Просто я тобі кажу, що людина не може, якщо відмовитись повністю. Я не знаю, як можна не могти, якщо в нас війна. Ну, типу, не можна не могти. Все. Це закон. От вважай, що це закон. Не можна не могти. Ну, це дебільний закон. Ну як це не дебільний закон, ми ж багатимо їх бюджет. Всі заставлять зараз розмовляти українською мовою. Да, треба, звичайно, популяризувати. Почекай, ми говоримо зараз, не перескакувати з теми на тему. Російська музика – це зашквар. Як для мене. Якщо ти слухаєш для себе, не пропагандуєш, не вводиш нашу культуру, це півбіди. Для мене це півбіди, тому що ти просто на цих піснях умовно виросла. Ти виросла на цьому. Тобі це все, ти можеш сама тихенько всьому точно, якщо для тебе це окей. Але не пропагандувати і не збагачувати їх бюджет. Це моя точка зору. Ну, це точно краще, ніж слухати і це висвітлювати. Але ну, в цілому я вважаю, що українці не повинні слухати взагалі російську музику. Ну, ми повинні нарешті. Чого, бля, який взагалі. Рік і скільки? Рік і чотири війна йде. Рік і чотири. Да, ми через рік і чотири оце зараз розбираємо цю хуйню? Це що за хуйня взагалі? Що це таке, блядь? Ну, я після повномасштабного плані. Це що за хуйня? Як це так, блядь? Ну, відмовитися від їх інфопростору взагалі. І навіть ті люди, які там ведучі чи журналісти. Ти уявляєш, скільки таких людей, як Алхім, то за раз не буде погано. У своїх подкастах розповідають про те, що Ані Лорак пішла там на інтерв'ю, щось казала, там Аня Астя щось якось натупила, Філіп Кіркоров якийсь. Ну взагалі, можна вже перестати про них розмовляти? Слухай, я так кажу, тому що я, наприклад, виріс також на певних піснях. І є російські пісні, які я слухав до війни, і мені не хочу їх. Ну, у мене є такий гріх. А я можу в навушниках скачати її на зайцев.нет, послухати, да, можу. Але я не пропагандую цього. Розумієш? Я не показую це людям. А зараз що ти робиш, коли ти кажеш? Зараз я кажу, що якщо ти хочеш згадати якусь стару пісню, на якій ти виріс, і я тобі скажу, в тебе теж такий грішок є. Не. В кожного, хто тут сидить, є така тема. Це буде... Що, ні? Ні. Тоді все, я закрив. Ну, я гадаю, що вже буде одне те саме. Предлагаю, буде вона коротша ця тема, і ми просто спитаємо ж глядачів їх думку, хто був краще. Ваші думки? Ну, покажіть мені свої плейлісти. Що це таке? Що це? Хто це? Це хто? Чий він? Хто це? Хто це такий? Ти бистро! Я хочу посмотреть, що ви... Слушаєте, а ну достали телефони і показали сохраненные пісні. Якщо там же, не дай Бог, буде хоч одна русская пісня, вам... Ну, нет! Все Саня! Три людини там в залі, да, їбанулося? Ти розумієш, як працює пропаганда? Мені жарко стало. Аня, ти розумієш, як працює пропаганда? Ви вважаєте, що я пропагандистка або сеперша? Ні, ну це так працює. Це пропаганда. Спочатку, як робиться пропаганда? Колись ми ще там рахуємо, що геншинство – це для нас недобре. Потім потрошки ми починаємо про це розмовляти. Потім потрошки ми там ще більше про це розмовляємо. Потім ми вже кажемо, що це нормально. Потім ми вже додаємо це на законодавчому рівні. І так, згодом міняється зовсім те, що раніше було не ок, зараз повністю ок. Так само з цією музикою. Якщо ми всі, лідери думок, будемо робити так, щоб зараз просто пропагандувати українську, навіть якщо не подобається, згодом появиться і краща українська музика, і все буде краще, і всі будуть слухати українську, і ти... Я лідер думок чи ні, взагалі? Я лідер думок чи ні, блядь, чат нахуй? Алю. Я лідер думок? Слухати російську музику? Хуйня, блядь. Скільки онлайна зараз? Скільки, блядь? 7 тисяч. 7 тисяч людей. Ви почули мене, блядь? Це хуйня. Хорошо? Скажеш, так, зараз українська класна, але раніше було гівно. Але хочете ще прикол? Да. Чому українська музика не розвивалась? Тому що комерційно абсолютно усім, ну це реально факт життя артиста. Комерційно усім артистам було набагато вигідніше робити російською мовою. Тому що мало того, що в нас усі чарти, абсолютно всі, були просто запихані російськими артистами. І коли український артист пробивався в український Apple 100, це була новина просто року. Ви розумієте абсурдність? От тому усі ми робили пісні російською мовою. Але якщо... Що це за вода? Це вода скільки тут? Це може вода з жопи? Як вам прикол? Guys, what's up? Як вам прикол?
Найсік чи ні? Це найсік прикол зараз був? Ну, може і хуйня, согласен. Такі кропиці, ти, будемо підтримувати, будемо слухати, будемо давати артистам прослуховування, бо це насправді на сьогоднішній день для артистів єдиний заробіток, якийсь більш-менш стабільний. Немає не корпоративів, не великих заходів. Ну, це я блогер, я заробляю з реклами, я нормально себе почуваю. Але якщо б я не заробляла з реклами, я не знаю, як би я забезпечувала свою команду. І якщо ми будемо підтримувати українських артистів, пропагувати українську музику, слухати в машині, знімати сторіс, як ми слухаємо українську музику. Згодом все зміниться, саме так робиться. Українська музика заживе. Не за один день. Я теж є змінення по тому поводу, але якщо я вам кажу, ви нахідіть мене сюди вашого, і більше я сюди ніколи не прийду. Ми побачили, що Олександр заробив бал. Хай Дима вибирає. Дима. Дима? Ніхуя себе, що це? Дима. Хто це, що це? Ти спеціально, так? Спеціально. Давай, отця, начитай ти. Кого ви підтримуєте в ситуації зі Спартаком Суботою? Найс, от це да, от це інтересно. Спартак Чайнович, да. Можна я почну? Я гадаю, що... Слухай, я був професійно опрацьований брехуном. Аня, хочу почати. Я хочу почати перше, тому що я не знаю, хто це взагалі. Не той. Поэтому... Ти не знаєш, хто такий Спартак Субота? Чекайте, підніміть руку, будь ласка, хто знає, хто такий Спартак Субота і Женя? Всі... Майже всі, так? Да? Майже всі, так. Да. Це футболісти якісь? Ні. Ну ти бачила. Це твоя тімка, так? Да? Подкаст-терапія. Там є психолог і Женя Янович, який комік. І вони якісь психологічні теми. Ну це велике шоу на Ютубі було. Я б... Хто це? Зато знаємо, хто такий Міладзе, нахуй. Зато знаємо вот это, бля. Понял. Якщо ви згодні, що ви просто теж не знаєте, хто це, ви за Аню, добре? Да. Давай тоді я почну. Давай. В мене є точка зору на рахунок цієї ситуації, і вона наступна. Я повністю підтримую Спартака, тому що моя думка заключається в наступному. Коли ти заходиш в будь-який подкаст, терапію, або будь-які нарізки в TikTok, особливо раніше, до конфлікту, ти можеш побачити там купу коментарів, де люди пишуть: «Дякую, ти змінив моє життя. Дякую, я завдяки тобі вийшла з депресії. Дякую, я завдяки тобі повністю змінила своє життя», і т.д. і т.п. Купу вдячних людей. І наш соціум влаштований таким чином, що якщо на тобі немає ярликів, умовно там «Діма», психолог 30-го левела консультував Тоні Робінса і Зеленського по питанням контролю. Це хуєта, якщо ти виходиш в публічне поле і кажеш, їбать, я слесарь, бля. І ти і всі такі, ніхуя, він слесарь, бля, охуєть. Ми будемо вчити з нього, як, що взагалі слесарі роблять? А що слесарі всі роблять, гайс? Напишіть, бо я що-то, блядь, те саме, блядь. А що слесарі роблять? Покажіть, що там. Бухають? Що, танцюють? Що за хуйня, блядь? Слесарюють? Ну, хорошо. І отак слесарь... Ви теж не знаєте, да? Я поняв. І тако всі такі, блін, він так охуєнно слесарує. Я буду слесарувати отак так само, як він радить. І вони починають слесарувати, воно не слесарується ніхуя. І всі такі, їбать, сука, ну, блядь, хуйня якась. Ви поняли? Він зайшов, сказав, я, блядь, той-то, від того хуй собачий, блядь. Як це так, нахуй? Всі це... І це ще, це, блядь, дивіться. Ментальне здоров'я психічне, воно прирівнюється до фізичного, ви поняли? Так що це хуйня. Багато людей, там взагалі може щось якась хуйня була, і можна людину зламати цю хуйню. Так що засуджую повністю цю всю задачу. Над собою, умовно, так. Да. Терапевт чи хто? Да. Терапевт. До тебе люди будуть ставитись, типу, клас, окей, давай, дай мені консультацію. Якщо в тебе немає цього ярлика, то люди просто будуть, типу, ну окей, а хто ти такий? Так. І людина, як я зрозумів, Спартак, він зробив вигляд, що він психолог. Типу, він собі навішав ярлики для того, щоб люди його краще сприймали. Але що, погано, коли ти можеш допомогти людям і завдяки певним тригерам робиш так, щоб тебе більшість людей почула. І таким чином змінюєш більшість життів на краще. Я поясню на мові Сашка. Тобі подобається, коли тебе називають інфоцентром? Мені... начебто засуджує, ти казав неодноразово. Ну, ти зараз буде тобі... протирічив, бо ти кожен раз в інстаграмі кажеш, що я не інфоцентр. Чому ти це робиш? Я тобі навіть в інтерв'ю казав про те, що мені абсолютно добре. Через звати не інфоцентр, тому що в мене є свій світ і бачення світу. І я для себе розумію і знаю, що я не інфоцентр. А як бачать це інші люди? Засуджує, блядь. Ну тоді просто відповісти мені. Якщо якийсь інфоцентр, і він засуджує, блядь. Дмитро, нахуй. Ізвиняйся. Або експертного, ну, чогось, і він робить продукт,
і цей продукт приносить користь, то ти будеш казати, що він нормальний, топ-чувак. Дивись, тут є одна велика різниця. В психології твій кінцевий продукт – це людина, яка змінила життя. Так, я кажу, тебе... так само і в інфопросторі. Він зробив інфопродукт, ти ж теж змінюєш але життя, в нього нема з собою, там, як в тебе, товар, нічого нема. Угу. Він просто десь начитався, зробив інфопродукт. Угу. І в нього є результат? Є результат в його учнів. Окей, клас. Можна я тепер скажу? Клас. Дивіться, результат на результат – це одне, але психолог – це лікар, він так. лікує твій ментальний стан. І сорі, але я, коли йду до психолога, я хочу знати його освіту, його ерудицію, я хочу знати, що ця людина суперкомпетентна і не зробить мені погано. Тому що це, по прикладу, як іти до косметолога, який робить губи, да? Наприклад, він знімає там, одна робота класно вийшла, інша робота класно вийшла, але в нього в косметології косметолога повинна бути лікарська ступінь, а в цього косметолога немає лікарської ступені. І ось я приходжу, наприклад, з якимись своїми ускладненнями в цьому процесі, да, в мене може бути алергія на препарат, чи якийсь побочний ефект. Які нахуй губи? Чого? Які губи, блядь? А вона не лікар. І вона робить свою справу на наші губки, які я бачу в інстаграмі, гарні такі, але мені погано. Оце я щас взагалі зловую цю хуйню. Ці губки, які я бачу в інстаграмі, гарні такі, але мені погано. Мене вивозять в лікарню і... Що за хуйня? Ой, сука. Який найс. Там я в коміч. Бля, я так охуєнно вообще. Фу, бля. При смертному стані таке може бути. То якого біса вона висвічує свої, наприклад, там ступінь лікарську, якусь ерудицію і каже брехню, якщо я довіряю цим фактам, да? Там певним документам, які свідчать про її ерудицію, я повинна знати точно, що це за лікар. І що за хуйня? Таку ерудицію вона має. Питання. Це брехня. Брехня повинна бути наказуєма. Питання. Якого псих... Якого хуя ти це говориш? Ой, сука, бля, я так роз'єбуюсь, піздець. Психолога ти вибереш. У тебе є два варіанти. Перший психолог, якого ти точно знаєш, у нього купа грамот, він точно психолог, він пройшов якісь там курси і да. закінчив універ якого, да. якісь там по психології. І в нього є 10 кейсів. Із цих 10 кейсів 3 людини змогло досягти результату. Тобто вони стали щасливими. І психолог, в якого немає взагалі нічого, немає ні грамот, немає ні закінчив університету, немає нічого, але в нього 10. Я піду до психолога, який має психологічну ступінь, який має лікарське... Тобто який зробив 3 з 10? Який має лік... Та що це 3 з 10? Як це? Якщо ти лікар, і типа, як це може бути 3 з 10? Ти знаєш, ти що там, блядь, не до конца, що ти ділаєш нормально, блядь? Як це, ти 3 з 10 вилікував? Це чу, блядь? Лікарські, почекай, ерудицію, я сходжу до нього на прийом, якщо мені його методика не буде ефективна, не буде допомагати, я піду до іншого. Ну, бувають хуйові лікарі. Ну, я согласен, але ти ж якби маєш розуміти, до кого ти йдеш, йобаний рот. До психолога. До того, що в кого 10-10, правильно? Але знати, тобто ти йдеш все одно. Але мені потрібно знати, що це за людина і чому вона має право лікувати моє ментальне здоров'я. А ментальне здоров'я – це на рівні... Що це за таймер тут не зробили? Фізичним здоров'ям це дуже важко. Це, ну, типу, як можна піти до лікаря? Чого це? Це що? Хтось, блядь, що це, хто це засікає? Що який так? каже, що він лікар, має ерудицію, можна? Але так він не лікар. Подожди, так у мене останнє питання. А якщо 10 із 10, я не розумію, якщо 10 із 10 він вилікував, то як він, смотри, є кваліфікований психолог, у якого є там образування, все, що я перечислила, а є психолог, який без образування, але 10 із 10, звідки ми знаємо, так. перечислила, а є психолог... Чого цей чоловічок з рибалки приїхав зараз? Найс? Который без образования, но 10 из 10. Звідки ми знаємо, як він від чого він лікує? Він же може бути, ну, не сам больним. А ти знаєш, що таке сам, ну, взагалі, якщо ми беремо універ,
і саморозвиток. Що ти вибереш, саморозвиток чи універ? Ти знаєш, що в університеті набагато менше знань з будь-якої сфери, ніж коли ти сам так от береш книжки і починаєш вчитися. Це просто на моєму прикладі. З точних всі наук, мої лікарі, хіміки, фізики, математики. Це ж основа, це фундамент. Ти можеш, якщо ти співак, то тобі цей універ нахер не потрібен. Окей, якщо ти психолог, тобі універ потрібен. Потрібен, звичайно, ти лікар. Ти лікар. І... У мене така думка. Саша... Чекайте, психолог і психотерапевт. Психотерапевт – це лікар, а психолог – what is this, bro? What is this? Єбать. Це що, блядь? Тоже, чи що? Чи це так, блядь, хуй на хуй? Всі лікарі, да? Та похуй, блядь. Я ніхуя в тому, що дійсно бувають самоучки, які можуть робити гарний результат. І, наприклад, в моєї сфері зовсім не потрібна, я маю на увазі ілюзія, фокуси, не потрібна освіта. Але є лікарська сфера, де є закони, де є правила і все хто таке. Хто їх придумав? Це точно наука. Ну, це як? Кліше. Я розумію тебе. Якщо ти лікар, я то ти маєш пройти навчання. Так, але чекай. Якщо ти, окей, ти проходила, ти дивилась, що взагалі, яка є програма в інститутах по психології? Ти пішов до стоматолога, у якого немає освіти. Якщо в нього купа моїх товаришів, друзів зробили зуби, і їм кайф, я піду, мені на ту освіту. Тому що зараз освіта взагалі настільки розтягнута поняття. Це дуже несвідомий підход до вибору лікаря. Це дуже несвідомо. Знаєш чому? Ти хочеш іти тільки до лікарів. Тому що ти безсвідомо перекладаєш відповідальність на лікаря. Ну, звичайно, чому мене, блядь, думки занюю зростаються, не можу поняти. Тому що я не знаю, як лікувати свої зуби. Так просто ти перекладаєш. Чому я йду до спеціаліста і тому перекладаю на нього відповідальність, тому що я не знаю, як полікувати свої так, зуби. Я тобі зовсім я про інше кажу. Я йду до психолога. А про що? Значить, я зараз кажу зовсім про інше. Дивіться, що, я йду до лікаря, блядь, даю йому бабос, нахуй. Кажу, братуха, сам не зроблю, зроби ти. І за це він получає бабки. Я перекладаю на нього 100% вообще всіх обов'язків. Це нормальна хуйня. Про те, що коли ти приходиш до лікаря, ти перекладаєш відповідальність на нього, тому що він а-ля має грамоти і виписки. А в голові, коли ти йдеш до умовного лікаря, який не має цих виписок, ти не знаєш, куди перекласти відповідальність, тому що це в нього тільки кейси, умовно. Чого? Так нехай він підтверджує свої знання освітою, яка на сьогоднішній день катується в Україні, в усьому світі. Ця точка зору, що ти кажеш, це все одно, що ти би пішов зараз, сказав, що ти поліцейський без освіти. Не може такого бути, є правила. Якщо ми не будемо... Чекайте, що це, на поліцейського треба вчитись? Ви ж чесно? Та ну нахуй. Будемо ці правила соблюдати, буде хаос, не буде законів і це все. Тому саме ця сфера, вона вже так устроєна. Да. Ми повинні підтримувати ці правила та їх виконувати. От, якщо ти хочеш щось змінити, ти можеш стати президентом усього світу і поставити нові правила, і от ти молодець. Дивись. Але до цього треба дійти. Приклад. Давай приклад. Але... Зараз тут сидять, є студенти з мого навчання. З курсу. Так. Я не професійний тренер по бізнесу, але в мене є сотні людей, які заробляють після мого навчання гроші. Бо в твоїй сфері так можна. Чому в цій сфері так можна, хоча це така сама сфера? В мене так, в музі так можна. Це не така сама сфера. Це відноситься до лікування, це зовсім друга хуйня. Ти там маєш знати все, сука, ідеально, ти все маєш знати, бо ти відповідаєш за людину. Це якась хуйня. Так, звичайно. Це здорово. Психолог без ерудиції, він може дати, наприклад, кейс, як ти кажеш, так? Отак, в нього буде 10 успішних кейсів, на відміну від того, у кого є освіта. Але в прогресії він може зробити так, щоб цей ефект був тільки на певний час, розумієш? Тому що він не думає... Кейс буде за рік. Ну, тобто, підходить до людини, яка... Ти біг на операцію до хірурга, який навчився робити операції по курсу в Інстаграмі. Та може він піти, він може піти. Якщо Саша хоче, він може піти до лікаря без освіти. А річ не про те. Річ про те, що професійний тренер по бізнесу, ілюзіоніст або професія SMM. Ці професії в нас не прописані на законодавчому рівні. Бля, професія SMM. Ви бачили SMM-щика, в якого більше 300 підписчиків хтось? І більше, блядь, на, допустим, 70 лайків на фотографії, блядь. Хтось, блядь, бачив цих людей? Я нахуй нет.
чесно. А професія лікаря та психолога прописана. Більш того, і саме спілка, тому ми потрібні це підтримувати. Є спілка лікарів, є спілка психологів, які повинні підтримувати психологічний етикет. Окей. Чому хтось повинен вчитись отримувати цю освіту? Хтось повинен отримувати хтось повинен йти, отримувати освіту, там вчитись, а хтось може просто прийти і сказати: о, я Спартак Суботу, я кращий за всіх, і до нього куча людей ходить. Чекай, це якщо просто несправедливо своїми знаннями людьми, які отримали після нього результат. Тоді він не каже, що він обійшов систему. Блять, оці мухльожники, нахуй. Я просто проведу зараз приклад, який рушить всю цю хуйню. Оці мухльожники, блять, які алілуя, нахуй. Там що же? Там мільйон людей такі, єбать, він вообще, блять, він другий Ісус, блять. Ну, теж купа людей кажуть, що охуєнно. Але на самом деле, исцеляйся, блядь. На самом деле, ну, вы ж поняли, не? Ебать, зараз выебав, чи не? Давайте похлопаем мне. Да, дякую, дякую, дякую. Ну все, досить. Це як корупція. Так. Це те саме. Він обійшов систему. Дивись, він якщо є людина, яка 5 років вчилася не в універі, а саморозвивалася і вийшла набагато більше, ніж людина в універі, і в неї виходить. Це може бути тільки в тих сферах, які не прописані на законодавчому рівні. Шаман, шаман, є така система? Та немає такої. Якого хера тоді люди ходять до шаманів, приймають певні... Тому що на законодавчому рівні нема. Стають щасливими після цього. Це їх вибір. Це їх вибір. Хтось вірить в точну науку, хтось вірить в... Питання в іншому. На мене перекладає і все. На питання в іншому. Питання прочитай. Питання прочитай. За кого ви? Кого підтримуєте? Я не підтримую. Все, а я підтримую. Просто звучить цю точку зору. А при чому тут взагалі шамани? Типу, я піду до нього на це. Чого? Та йди, хочеш йди. Я Дімі розказую. Все, хочеш йди до Спартака? Все, в нас закінчився час. Це був сильний. Тут я один, так, залишився? Сильний роз... Тут я один залишився. Прикинь, а я думаю, що ти за... Єбать. А, ні, тут нормальні. Чувак, ото, ото з білим волоссям. Блять, там Алхім вибрали, блять, вона два слова сказала за... Это ти? Прикинь. Ти її вибрав, блять, вона одне слово сказала за цю хуйню, what the fuck. До бал уходить до Дмитра. Наступна тема. Наступна тема. Чи погоджуєтесь ви з твердженням, якщо завтра зникнуть жінки, світ не зміниться, а якщо зникнуть чоловіки, світ рухне? Не погоджуюсь. Без жінок світ теж рухне, тому що ну, нам треба репродуктивна система, нам треба продовжувати рід, і якщо будуть тільки чоловіки, ще не винайшли лікарі якусь систему, яка буде без жінок там зароджувати дитину, її винашувати і народжувати. Тому світ рухне без жінок. Знайшли. Вже є система, яка збереться сім'я, як сім'я, сперми, короче, чоловіка, туди кидається і вирощується людина. Чоловік. Ну це як... Та ну нахуй. Та ну нахуй. Ви що, чесно, блядь? Та ну нахуй. Прикиньте, блядь! Пацики создали нахуй інтернет, телевізор, велосипед, машину, хату, блядь, цеглу, блядь, бетон нахуй, комп'ютер, монітор, блядь, любов, вообще всю хуйню і такі, блядь, надо, щоб їх вообще, давайте отут ще таке зробимо. І придумали ще цю хуйню, ахуєш. Як інкубатор, як. Засуджую на всякий себе вообще нахуй, це прикол, блядь. Я не знаю, як це виглядає, але я прям дивився повністю, ну, от, відос, який це показував, як це робиться і все таке. Це вже є. Вже можна без жінок робити людей. Я про це вперше чую. Якщо можна без жінок. Є якийсь, якийсь же факт народження дитини в інкубаторі. Здорової, психічно, складова така ж сама, як у, ну, у звичайної так, людини. Так, і наші підписники напишуть про це в коментарях. Так, і це наші підписники. От, напишуть в коментарях про цей випадок. Ти впевнений? Що... Я впевнений, якщо ні, скажуть в коментарях, що я не прав. Це найоб чи ні, блядь? Давай уявимо, так. Що завтра. Я пошутив, гайз засуджую, блядь. Цей, це чесно чи ні, блядь, ви мені скажіть, бо я не розумію, хтось пише найоб, хтось не найоб. Бо якщо це не найоб, це ахуєєш. Це типа піздець.
Правда-правда, хези-хези, вже є 50 на 50. Хуй поймі. Всі жінки. Так, якщо тривога, блядь, не сидіти нахуй в хатах, блядь. А вставати і піздячити в укриття, нахуй. Не от це, блядь. Не вийобуємося. А ти за що? Я за те, що без жінок світ буде. Якщо будуть тільки чоловіки, вони спораються жити. Що? Бля, я на твічі, і я дуже люблю їбатись, і я дуже люблю дівчат, так що я думаю, в цілому ми зможемо з пацанами і разом потрахатись. Ви поняли? Ні, хуй діли. Подожди, а якщо завтра не буде чоловіків, жінки або посваряться між собою, або... Какой бред! Ти не зможеш нічого зробити. Все, що ти бачиш навколо себе, зробили чоловіки. Зараз тут стоять, що? Знімають це все, чоловіки. От це да. Твоя команда. Ні, ужас. Якщо були б это... загалом, жінки не справляться. Загалом вони не справляться. Вони от, помруть. Тобто зараз, окей, увага, зараз жінки відправили своїх чоловіків на фронт, виховують дітей, заробляють гроші. Прикинь, зараз би на фронті були одні жінки. Пораються по господарству. Амазонки раніше були. А ти знаєш, що у снайпери найбільше обирають саме жінок, тому що вони безжалосні. Так оці снайпери і побивали б усіх жінок. Які снайпери? А хлопці, у них мужська солідарність. Ти бачила? Я недавно. На війні мужська солідарність. Бля, на всякий взагалі засуджую цю всю хуйню. Всі прекрасні, ніби дівчат я люблю йобнутись нахуй. Військо, чесно, я би, ну, я в ту пізду би отак, отак, нехуй ділять. Там би сидів би, займався ділами, вообще без пізди, реально. Дівчата, ну, вообще, я дівчат отут, нахуй, ви вообще, ради цього оце все робиться. Чесно, оце все, я кудись іду, щось працюю, чесно, ради того, щоб трахати з дівчатами. Якщо чесно, це пізде, це одна із самих важливих штук в мене в житті, you know? Ну, така хуйня. Тривога, я вам сказав, піздуйте, сука, в укриття, блядь. Не сидіть, не пишіть хуйню в чату, це тривога, блядь. А піздуйте, щось робіть, блядь. Не сидіть по хатах, блядь. Солідарність. Ти бачиш, мужська солідарність рашистом. Бачив відос в тіктоці. Чувак, їде, написав. Блядь. Так, пацани, мужська солідарність, напишіть ок в коментарях. Заходжу в коментарі, всі мужики ок, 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 лайків по 10 тисяч на кожному коментарі. Потім він робить так само. А тепер жіноча, типу, солідарність. Ні одної жінки мужики пишуть ок, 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 ок. Типу, немає. Тому що ми розумні, в нас є свідоме мислення, і ми не просто йдемо за стадом, а ми маємо свою думку, це окей. У чоловіків це більше розвинено, це факт. Але те, що якщо б вас не було і жінки... Бля, чат, я вас так люблю, це піздец. Я вам відповідаю, ви такі охуєнні, я їбал. Ну базарю, пізда, я вас обожаю, нахуй, без пізди. От що ви підтримуєте всяку таку постну хуйню. І от то, що ви просто пишете ок зараз в чаті, у мене піздец. Я, блядь, всігда таких, як вас хотів, відповідаю. Я кайфую, вообще пізда, і за того, що я роблю, і за того, що ви єсть. Сука, пишаюсь і горжусь нахуй вами. Чесно, от без пізди. От любов в таких маленьких моментиках, ви поняли? От, сука, от в такому ок, нахуй. Ну реально, піздец, бля. Взяв за хуй кожного і за пісю теж не забував, бо дівчат люблю їбатяк. Дай вам Бог здоров'я всім. Пересварилися, це просто... Ні, не тільки пересварилися, вони просто не змогли би функціонувати. Ну як? Бо загалом... Та як не функціонувати? Що? Добре, добре. Що зробили от в світі? Анька, дивись, вона значного. Живе без... Без чоловіка. Без чоловіка. Прекрасно живу. Виховує свою добре. Дитину. А без Дайсона будеш прекрасно, прекрасно жити? Прекрасно будеш жити. Подожди, ти ж хочеш, що жінки не зададуть Дайсон, чи що? Вони нічого не зробили. В смислі нічого все, не зробили? Бачимо, це мужський світ. Все зроблено чоловіком. Приятно смотреть, чем петь. Вибач, я не бачив. Ніхуя не понял. Можна я вставлю? Ви вже всі сказали. Да. Дивіться. По-перше, в моїй команді, в мене 120 людей, основні керівні посади займають дівчата. Блядь, 120 людей, їбать, це шо вообще? Бля, була хуйня. Чекай. Сука, блядь. Бля, була хуйня, в коментах написала мені, жінка зробила Wi-Fi. Це чесно чи ні? Це перевірена інформація? Чата. Тобто, жінки, якщо ми беремо 100% людей, із них 10-12% це будуть жінки, які супер заряджені, супер готові їбати. Остальний відсоток, 88%, це будуть чоловіки. Чому так? Тому що свідомих жінок, які готові і знають, що їм треба брати своє життя в свої руки, меншість так, наразі, кстати, на зараз. Чоловіків, так як з самого початку так було зароджено, що вони були завжди добитчиками, більше, тому що вони просто... Це крік загугли, хто зробив. А я тільки що загуглив, мені показало. Гедвіг Єва Марія Кіслер народилась у Відні 9 листопада 2014 року. Вона відома тим, першою зобразила оргазм на екрані. Боже, який ужас, що це таке, блядь? І залишилась заручницею цього еретичного образу протягом усього життя, навіть коли Хеді Ламар винайшла бази для Wi-Fi та Bluetooth.
Їй ніхто не повірив. Блять, що це? Чекай, блять! Чекай! Що за хуйня, блять? Подожди! Єва Марія Кіслер народилась у Відні 9 листопада 2014 року. Вона відома тим, першою зобразила оргазм на екрані і залишилася заручницею цього еротичного образу протягом усього життя. Навіть коли Хеді Ламар винайшла базис для Wi-Fi та Bluetooth, їй ніхто не повірив. То хуйня, у Вікіпедії чоловік Wi-Fi створив. Блять, я щось ніхуя не поняв. Подожди, Вікіпедія. Хто створив, блять? Її творцем був інженер Джон О'Саліван. О'Саліван. Ну все, це тип зробив. Прайобік, виходить. Я так тільки що ахуєла. Я думаю, їбать, зробила Wi-Fi, а їй не повірили. Ахуєєш? Це генетично відчувають. Тому наразі, зараз, у Форбсі, у топ 2,5 тисячі Форбс американського, 2222 чоловіка і тільки 300 жінок. Тому що наразі жінок поки що менше. І якщо ми залишимо світ без чоловіків, то жінки не справляться тільки тому, що поки що не дійшли до того рівня, коли можуть керувати світом. Так як генетично було закладено, що це робили чоловіки. А жінки були дома і... Почекай, я договорю. І жінки були дома... Ну, слухай, по-моєму... Виховували дітей, готували їжу. І тому зараз більшість жінок так це і є. Це не генетично. А ні, тому що енергія женська, вона созидає мужчину. Я виправлю, не генетично, да, а історично. Та почому мужики діли? Тому що женщина дає цю силу. Звісно! Женщина созидає любого мужика. Ось мужчина, солідарність! Жінка реально дає свою енергію. І Аня мені казала постійно, що от, ми з тобою коли почали зустрічатися, ти успішно благодаря їй. І то. А тепер секунду. Питання, не кращі жінки або кращі чоловіки. А потім я кажу, Ані, а давай тепер згадаємо, що з'явилось в тебе. Коли ми почали зустрічатись. Гроші. Бо, звичайно, розуміння. Це моя жіноча енергія. Гайз, дивіться, ви дуже розумні там, їбать. Та, бля, та похуй на дівчат, ще якась хуйня. Тіпи, якщо вони пропадуть два тижні, ви так завиєте, що ви ахуєєте. Я вам відвічаю, ви будете тупо лізти на стіни, ви будете в ахуї. Вас пропаде, як мінімум, 60% нахуй всієї мотивації, блядь, за того, що ви робите, блядь. Я вам відвічаю, що ви нахуй? Я коли якийсь контент з дівчиною якоюсь роблю, блядь, 14 тисяч лайна, блядь. Коли сижу тут, дивлюсь якісь відео, сука, 6, нахуй. Що ви, про що ми говоримо, нахуй? Ми всі з надроченими ходимо, бо це, бо дівчата, це взагалі розйоб. Що ми тут те саме? Що каблук? Я, в мене немає відносин. Я адекватно і сам ну, прийняв таке рішення, що ану мені нахуй не треба зараз. Я працюю. Мені похуй. 17 років перші наїбався якось. Ну, согласен. Об'єктивно. Обмін енергії. Чоловічі і жіночі. Да. Нема тільки жіночі енергії. Зайка, і чоловічі, дивись. І жіночі. Просто... Якщо вони в комплексі сильні... Це оця фігня дихати маткою, да? Щоб чоловік більше заробляв. Оце, якщо, це... дивіться, окей. Якщо чесно, чоловіки, і ви кажете, що дівчата ще не в змозі керувати цим світом, це все зроблено так, що дуже багато років назад жінок пригнічували. Їм не давали можливість розвивати. 100%. Їх саджали за вихови дітей, мий посуду. Але насправді дівчата в цих умовах настільки виросли, і не дивлячись на те, що їм постійно закривали рти, їм постійно вказували на місце, вони навчилися готувати, прибирати, виховувати дітей, надихати чоловіка і ще бути крутими в своїй справі. І зараз якраз час, коли вони всі просто відкриваються. Дай час. І якщо чоловіків не буде, це просто умовини, які зроблять дівчат ще сильнішими і змусять їх в даний момент вже максимально відкрити. Ти судиш. Та, ну, бля. Ну, бля, ну. Та, ну, пройде два тижні, і ви такі, їбать! Їбать! А гроші що, не появляються в шухляді самі? Єбать! А як так-то нахуй? А що робити нахуй? Ну, блядь, ну ви чо? Та неможливо, ми не можемо існувати один від одного. Ну ви чо? Та не обіжайтесь, ну ви чо? Ми не можемо існувати один від одного. Не можемо, це неможливо. Ми любимо друг друга, балдіємо друг від друга, все нахуй. Ми що любимо вообще за життя, блядь? Гроші? Трахатись і... Ну, по-моєму, все. Да? А, і їсти, їбать, забув, сука.
Вот, три факта. Три фактора. Без цього неможливо кайфове життя, блядь. І піздець. Ви поняли? Це все має існувати, блядь. І взаємо, це має гратись, блядь. Розумі... не ті, один без одного не, не витягнуть, блядь. Про що ми базаримо, взагалі, блядь? По собі і по собі. А як спати? Ну спати похуй, якщо чи. Якщо є їсти, нахуй спати, you know? Ну, оточенню. Якщо ми зараз приїдемо в Бердичів і підемо, походимо по квартирам, ти побачиш, що там дівчата не давай, а там дівчата... Ти чого ти не приніс мені 10 тисяч гривень? Я хотіла тут. Так не вважаю. Отам такі дівчата. Дивись. Ти судиш по собі і по своєму оточенню. Наразі дівчата не готові керувати світом. Але це все може зрівнятися в майбутньому. Тому зараз, якщо дівчата зникнуть, чоловіки зможуть витягнути. Дівчата? Ні. Ні. Давай так. Ми не я так. Не зможу, блядь. Давайте так. Я не зможу, реально. Навірно. Ну я не уверен. Ну я не знаю, блядь. Просто дуже люблю, чесно. Кажемо, що більшість, о, точніше, всі чоловіки крутіші за дівчат. Та не кажемо, що всі дівчата погані та не справляться. Але якщо дійсно завтра, от конкретно от ми сьогодні, завтра в нас зникають дівчата, світ майже не зміниться, чоловіки спокійно будуть працювати, робити те, що робили. Не зміниться. Ви будете просто лінивими. Ну, трошки рука більша стане, право, ну все. Ну, типа, а загалом нічого не зміниться. А якщо, може і таке буде. Але якщо дівча завтра не буде, ну, типа, вони не зможуть функціонувати. Але я згоден, що колись, і Саша підтримує тебе, що ще пройде час, і колись можемо дівчата, ми зможемо сказати. Колись, може бути. І окей, зараз, окей, ти підеш в Бердичівську квартиру, хоча я не знаю, чому тебе окремлюєш це місце, там прекрасно. Не зрозуміла. Ти чуть маніпулюєш. Я не маніпулюю. Якщо ти підеш в маленьке місце, в маленьку квартиру. А чоловіки сильно розвиваються в маленьких містах? Оце перше. Друге. Почекай, я ще не закінчила. Якщо в маленькому місті, в маленькій квартирі дівчина буде спочатку така, то завтра, коли вона зрозуміє, що все на її плечах і іншого варіанту немає, а треба якось гарно виглядати за собою, слідкувати, їсти. Блядь, що це таке, блядь? У вас нахуй в світі нема тіпів, блядь. І перше, що кажуть, це гарно виглядати, блядь. Так, і іншого варіанту немає, а треба якось гарно виглядати за собою слідкувати. Що, блядь? Охуєть. Чого це, блядь? Та, ну, треба думати про те, як вообще, як жити далі. Як, ну, продовжувати... В маленькій квартирі дівчина буде спочатку така, то завтра, коли вона зрозуміє, що все на її плечах і іншого варіанту немає, а треба якось гарно виглядати за собою, слідкувати, їсти, конечно, одягатися, вона так включить цей условия, момент, розумієш? Звичайно, усім дівчатам хочеться бути маленькими принцесами. Хочеться, щоб за доглядали, їм там давали грошики на Порш. Розумієш, це нормально. Тобто, завтра дівчата. Але завтра. Ну чекайте, бо щось дуже інтересне. Проводили експеримент на острові, де нічого немає, заселили окремо чоловіків і жінок. Чоловіки норм облаштувались, у жінок хаос, і жінки через два тижні почали йти до чоловіків, тому що в них все було ок. Та ну нахуй. Стоп! Але, якщо ми зрозуміємо, що це нам ніхто не дасть, ми таке зробимо, що ви просто в шоці будете. Ти зробиш, це ти зробиш. Да всі, дівчата, ви такі? Ну, тут дівчата, конечно. Ай, так, тут дівчата, які пройшли в мене навчання, які розвиваються, які якщо ти прийдеш завтра на хлібобулочний завод, окей, то тобі завжди дівчат. Та ти виділи тих дівчат на хлібобулочному заводі, задавить тебе. Задавлять. Але, але якщо ти до них прийдеш і задасиш питання, що ти будеш робити без чоловіка, людина, яка потрапляє в обставини, і вона розвивається, розумієш? Тільки прийшла, що це за хуйня? Сиди і вивозь, ти чуєш ще ні, будь разом з нами. Таких немає. Не суди всіх по собі. Ну чому я не суди? Ну тому що окей, дівчина генетично, жінка складена суспільств... так. Да немає генетичної складової. Та немає генетично. Ну ти зараз, і чоловік, ти зараз, і жінка. Ти зараз з лікарями розумієш? Генетика просто існує. Та немає генетики, не може такого бути, блядь. Що закладено в жінці такого, що вона не зможе без вас вижити? Історично, генетично. Це майже те саме в тому сенсі, що ти кажеш. Який вес в ній закладен, що вона не вижить? Живе без чоловіків, який чоловік давен-давен, постійно здобував. Не стільки пісюна немає, розумієш? Та поміняли з давним-давно вже. Вікінги
помінялись, помінялись. Але коли дівчина залишиться в умовах, коли їй треба здобувати їжу, гроші і так далі. І все воно здобули отак от на раз, два, три. Тобто завтра дівчата підуть робити метро, літаки, рельси отак ложити на поїзд. Ні, вони це не зроблять. Хочете, вам розкажу цікаву хуйню, що мене поразило і що і яким фактом я взагалі руководив всі отакі срачі. Прикиньте, 90, ну, допустим, отак, ну, стройки, да? Стройки по всьому світу йдуть стройки, строяться будинки. Знаєте, скільки є відсоток чоловіків, який відсоток жінок, типа, ну, працюють іменно от строїтелями. Ну, які строять дома, блядь, лікарні, все, що в нас є. 98% це чоловіки. І 2% це тільки жінки. Така хуйня. Мене це я охуїв з цього. 98 на 2. Ахуєєш? Це піздець. Бо піраміду навіть построїли чоловіки. Знаєш, хто десятки Форбс жінок? Хто? Дружина власника Амазона Джефа Безоса, яка отримала свої кошти після розлучення з ним. Немає яка ні однієї. Яка месіночка! Я просто немає ні однієї так, жінки. Так, завтра ні в кого віджати бабки. Немає ні однієї жінки. Людина, людина заробила давай, свій капітал і потрапила в Форбс, нічого для цього не роблячи, розумієш? Отримавши гроші після кого? Ну така після чоловіка. Така... Не буде грошей. Да, в смислі буде, прямому. Бо вона додумалась, вона все зробила так правильно, що просто що правильно? Ні зробила собі жінки, капітал. В Форбсі, в сотні, так майже немає. Да смотри, це ніхто просто не зараз ні настав винахів, час, нічого. Настав час. Дайте ну от коли настане час, що в Форбсі буде 50 жінок, 50 чоловіків, тоді жінки будуть випити. То цей час настане вже завтра, розумієш? Давай, Дімо, вип'ємо завтра. Пацани, готові да. Завтра? Подивитись на цю двіжуху, я тобі можу сказати, не дивлячись на те, що так, ми не дивлячись. Вообще, типа, странно рівняти хто що по топу Форбса, якщо чесно. Ну, бабки, ну, для мене бабки це саме важливе, типа, на першому місці бабки це можливості і, що саме головне, мама може не працювати. Але, чи, типа, нормально зрівнювати це по тому, чи важливі, чи не важливі, іменно по Форбсу і по бабках, блядь, є вопрос. Це твій просто жіночий максималізм. Ти класно, ти досягаєш, ти йдеш. Не дивлячись на те, що в мене дійсно... Все, топ! Це було жирно. Поаплодуємо трохи. Пацани, давайте голосувати так, не дивлячись на те, що ви пацани. Добре? Вони маніпулюють. Люди голосують. Найс. На один бал. 7-5-8. Блядь. What is this? Машунь, наступна тема, будь ласка. Поки Маша дає квиточок, я хочу сказати, блін, дякую творцям цього шоу, Діма і Саша, ну воно реально охеренне, я сиджу, я настільки натхненна, що про такі теми спілкуємося і ми висловлюємо класну думку, тому давайте просто поаплодуємо цим хлопцям. Це все зробили вони. І так, наступна хочеш тема. Сама? Хочеш да, сама? Так, хочу сама. Сама хочеш? Ну, дуже важливо. Легалізація простіть. Анька, мочі. Легалізація проституції, ви поняли. За, проти? Я за те, щоб її легалізувати. Проституцію. Лише тільки тому, що я вважаю, що несправедливо, що от є блогери, наприклад, да? Я думала, ти скажеш, є проститутки. Есть блогеры, которые платят налоги на Инстаграм. Это же американская площадка, правильно, да? Вот и я иногда не согласна с тем, что мы платим такое... Ну, я большие налоги плачу. И я работаю в белую, к сожалению. Хотелось бы не платить. Можно, да, об этом говорить? Скажи, все, что да, я считаю, что как бы проститутки, они тоже занимают такую же как бы должность. Они, ну, не блогеры, но тоже у них есть работа. И тоже, я считаю, они должны... Ну, да, почему? Ой, блядь. Нет, ну да. Угу. Пусть работают, платят налоги и я пусть себе... Це теж професія, слушай. Мені подобається аргумент Ані. Дивіться, якщо чесно, блядь, я за то, щоб легалізували весь прикол. Ну, блядь, це бабосик реально в казну, ви поняли? А так, воно все равно буде, їбать, від нього ну, воно завжди буде, це воно завжди, від нього не спітляєш, ви поняли? А так, що будуть хоча б бабки йти в Україну, що не може бути не охуєнно. Ну да, чому ні? Ну, а чого? Ну, хорошо, я можу висказатись. Я дуже сильно проти
того, щоб легалізували проституцію. Чого? Дуже багато. Ти думаєш, не будуть проституток? Ні, я тобі поясню. Дуже багато фільмів, які знімають про Україну, про українок, в яких висвітлюють наших дівчат, як, вибачте, дівчат дуже легкого, дуже легкої поведінки. Які фільми? Які фільми? Хоч один дуже багато. Не знаєш жодного. Дуже багато. Якщо ну я хоч один. Ну я не пам'ятаю конкретно назву. Та що немає таких фільмів? Ну що таке? Польський фільм? Там немає полячки. Добре, окей, якщо цей аргумент мінус, тому що тільки через те, що я не можу згадати фільм. Да? Тільки да. Через те, що... Да, а хтось може знає такі фільми? Є, чисто за морську солідарність. Точно, є, я теж бачив. Я в житті не бачила. Добре. Виставляють тупими. То, але короче, до чого образ... до проституції? Я тобі зараз поясню. Ну, я щось взагалі не согласен, я не бачив такої хуйні. Ви бачили таке, блядь? Я просто, ну, я везде, що бачив і знаю, що це самі красиві дівчата світу, все. Ну, типа, я тільки так. Я бачив, що, ну, що багато говорять, що це взагалі, це красота неймовірних взагалі масштабів. Це красота, помножена на красоту, помножена на вічність, блядь. В якому я фільму? Я хочу донести далі. Я знаю конкретний фільм, я просто не пам'ятаю їх назву. Де наших дівчат виставляють або тупими, або легковажними, або дівчатами легкої поведінки. І якщо ми зараз легалізуємо просто... то наша культура взагалі буде базуватися, як і в Таїланді. Що можна приїхати, ти дівчат і поїхати легально. Тому що коли ти приїжджаєш в Таїланд, ти що там бачиш? Ти бачиш там трав'ї. Хіба проституція легальна в Таїланді? Так, да, проституція а легальна А де ще легальна проституція? В Амстердамі. І ми знаємо ці дві країни по чому? По тому, що там шлюпи, проститутки і наркотики. І якщо ми легалізуємо проституцію, то страна. Україну точно так само будуть асоціювати з Роксолана, пожалуйста, давай прикурить всем. Кому? Та, добре, це ж українка була. Глобально моя думка в тому, що все одно те, що ми легалізуємо проституцію, у нас не буде такого бума в збагаченні бюджету, може дуже багато інших сфер легалізувати. Але якщо ми легалізуємо, то культура нашої країни дуже сильно зганьбиться. А зараз ми хто? Зараз ми країна, яка виграємо, яка бореться з величезною країною-агресором і дає їм зараз ми герої. Що буде, коли ми легалізуємо проституцію? Герої з тьолками, які дають. Зараз хто? Подожди, хто наші жінки? Жінки зараз це героїні, як ви самі тільки що казали. А хто буде після цього, як ми легалізуємо проститутки? Чого ми все склоняємо к війні? Подожди, ні. Почому? Зараз, подожди, потеряла мисль. Я можу доповнити тебе. Щас. Дивись, зайка, по-перше, індустрія, проституція, вона існує, вона ні в якому, нікуди не дівається, тому що це або легалізовано, або ні. І проституція – це непогано, зайка. Це нормально. Це нормально, це тіло певної дівчини, да? Це нормально, це тіло певної жінки, дівчини, яким вона керує і яким вона вирішує, як розпоряджатися. От. Та ні, чому п'яну тілку можна дернути в барі і сказати, що та на тутка, а якщо не працює, то вона вийшла на роботу. Дивись, вона не стісняється своєї роботи. Я вважаю, що у людини є свій вибір, але поплюжити цим вибором країну... Чат, що ви кажете? Легалізація, плюс-мінус, хочу бачити, бо, блядь, що хуй знає. Плюс-мінус, що думаєте? Зараз в чаті буде голосування, там текніть плюс-мінус, що хто за, хто проти. Для мене це тумач. І ще є одна штука. Якщо ми починаємо це... Паку смотрять всі країну. Да, так, тому що ми висвітлюємо, в Україні всі дрочать. Якщо це Це всі знають, але це не висвітлюється. Проститутки такі ж порнушниці. Ну, окей. Проститутка і дівчина актриса дорослих фільмів. В чому різниця? Ну, в чому різниця? Ні в чому. Ти засуджуєш і ту, і кажеш, що це поплюжить. В моє світобачення це не входить взагалі. Я б ніколи в житті не хотів, щоб моя донька була або проститутка, або актриси. Так це її вибір. Це я буду винен в її виборі. Це її вибір. Це я буду винен в тому, що я їй дозволив зробити такий вибір. Що я виховав її так, що вона стала проституткою або порторкою. Я не доніс їй ті цінності, які мають бути. Правильні, розумієш? В світі все одно буде дуже розвинена порнографія, бо секс на наркотики, спідня білизна, вона завжди цікавить людей найбільше за всі. Спідня білизна? Бля, вообще не інтересує, якщо чесно. Вообще хорошо, коли вона відсутня, на самом деле. І інші теми. Як би ти це не казав. Але робити це преимуществом країни. Ми... Дивіться, що 65 на 35. 35% голосує за то, що легалізувати, і 65% за то, що не легалізувати. Я спочатку думав тільки зі сторони того, зі сторони податків і взагалі бабок в країну.
Але це їбать як буде вбивати культуру, на самом деле, нашу, яку дуже довго роками була, ну, якою строїлась. Через це, блядь, дуже сумнівний прикол. Реально, це надо... Надо говорити, ви поняли, надо думати, блядь, розсуждати і так далі. Ми ж можемо збагачувати бюджет, мільйони доларів, мільйони доларів. Яка культура у нас, не сміши, дядя. Ну ти коли думаєш про Україну, яка в тебе асоціація зразу йде? В смислі не сміши, дайте бану йобку. Якщо в нас будуть податки на проституток, це буде... Всі займаються кожен день. Ця система буде налагоджена. Ця система буде стимулювати ріст проституції в Україні. Зайка, тому що, чому у нас дуже багато алкозалежних, а не наркозалежних, алкогольнозалежних людей набагато погано... більше. Тому це секс, алкоголь... це кайф, це удовольствие. Тобто давайте вся погано... Україна буде проститутка. Так, ні, якщо комусь зайка, дивись, те, що дівчина згодна на проституцію, ніякі налоги, чи легалізація, чи нелегалізація її не зупинять в цьому. Якщо вона згодна на це, вона піде і буде цим займатися, розумієш? А так, країна буде цю систему регулювати цю систему і ще й забирати гроші, розумієш? Тобто ця система буде не хаотична, а урегульована. Я тобі поясню, чому у нас дуже багато алкозалежних, а не наркозалежних. Тому що наркотики – це щось заборонене, алкоголь – це щось дозволене. Коли проституція стане нормальним і незабороненим, дівчата, які навіть не здогадувались про те, що піду я поїхати за гроші, підуть за гроші. Там Дубай, посмотри, ти що, гоняш? Так ми не в Дубаї. Ми не в Дубаї. Щоб нахуй Дубай, блядь. Як виключить петличку нахуй вообще? Ні, було багато проституток. Ну це не нормально. Так вони їх і так багато. А стане ще більше, якщо це легалізувати. Просто вони всі були безплатні, половина з них. Людина, яка готова займатися проституцією. Правила якось регулюють. Ви це самі казали. Ви зараз самі противоречите. Коли ви говорили про психолога, ви казали, що правила регулюють. Так от ти мені, що це буде... Ти вважаєш, що всі дівчатки в нашій країні такі, ой, саме проститутка сьогодні пойду, буду сатати. Це ж нормально. Ви ні, ж це нормально. Подожди, я женщина, ти, для которых это норм. Ти продвигаєш нормальність. Зайка, да, те, що ну, це ні. Буде легалізовано. Ні. Який аргумент, що ні? Це буде легалізовано, це буде урегульовано, зай. Урегульовано. Зай, по-моєму, ні. По-моєму, блядь, прикиньте, я завжди думав, що ця легалізація буде, це буде охуєнно. Ну, чисто із-за того, що, типа, блядь, буде розвиватись, типа, якби, ну, бабки будуть йти в Україну, все. Воно, типа, і так є, але коли це стане легально, єбать, гайс, буде пизда, по-моєму. По-моєму, буде охуєть. Типа, то, що в нас є АТБ, вмісто АТБ будуть зовсім другі заклади, you know? Через це, блядь, не зовсім нахуй хочеться таку хуйню. Чей країна буде з цього заробляти? Послухай, вона три рази подумає, прежде чем платить налоги, отстать просто, а налог надо платить, да ну вон, пойду лучше на тебе работать. Все. Да. Ну. Хай буде так. Дивись, мені здається просто, що дівчина реально, яка вже згодна на проститутку, вона по-любому згодна на проститутку. Чат, хочете, Мішу, у наступний випуск? Старий, я взагалі боюсь на таку хуйню йти, ти поняв? Я так боюсь на такий ти, блядь, це піздець. Реально, і платно, і безплатно. Да, коли дівчина розуміє, що проституція – це нормально, ой, Боже, всі вона згодиться діяти. Навіть якщо до цього була не згодна. Є, а зараз проституція нелегально, але багато є проституток. А при чому тут це? Я тобі кажу, що я не хотів би, щоб в нашій країні це популізувалося і поширювалося. І щоб в нашій країні це було нормально, щоб туристи до нас приїжджали. О, не піду я там умовно на Міжугор'я подивлюся або на Хрещатик. Піду я зараз... Когось так на вони табулю, так приїжджають, п'яним тілком покупають бутылки шампанського і потім. Ну що, то же саме. А так би вони пішли в віддільне заведення, де є проститутки, які працюють. Фактично це і всюди, але ніхто не знає про це. Було б легально десь уже, ага. Було б це легально чи нелегально. Ні, ти не прав. Якщо це буде легалізовано, це буде везде. Зараз це не везде. І, блядь, це на 100%, блядь, так. Ну йди, блядь, йди, вийди зараз з дому, йди, знайди отакий заклад, блядь. Хуй ти його знайдеш. Платять ноги, набагато сильно збільшиться за рахунок того, так, що в нас буде. Це ж буде це. Дивіться, може є десь один-два, які кришують і так далі. Але якщо це буде легально, гайс, це буде везде і це буде їбать як багато. Кеш в державу. Ну, звісно, хуй, тільки яким способом. Чи хотів би я таке? Блять, навірно, ні. Способом. Це все одно, що ти заробляєш гроші і крадеш ці. Я вирішив. Так люди кайфують від цього. Я зараз...
кайфують. Я тільки хай кайфують. Та хай кайфують, блять. Я зрозумів, як це вирішити. Коротше, нам просто от зараз потрібні гроші в державу, поки війна йде. Тому зараз легалізуємо, просто забираємо кеш. Коли закінчиться, назад все повертаємо. Тому така думка. Так, братан, не буває. Того, що я вже раз айфон. Щось вони ці не забулися просто, як я понімаю. Щось воно не легалізувалося. І не забулося. Я вірю в нашого пана Зеленського. Все зробить. Прикинь, я одне речення в кінці сказав, що за все за мене. Просто. Так, ладно. Я й дійсно вірю. Ви чого, вообще? Блін, я в шоці. Дивіться, пів теми вообще говорила. Ноль нахуй. Всі просто, та бля, ну хуйня якась вообще нахуй. Дивись, ноль вообще ні одного. Ахуєш. Красаві. Ну тому ж це логічно, це нормально. Які прості... Олександр Волошин отримує бал. Ну що, Машуль, наступна тема? Давайте, Анчики Трінчер. Хочу. Можна я прочитаю? Давай. О, це дуже важка тема. Чи існує насправді езотерика, астрологія, тарологія? Звичайно, існує, спитайте у мого таролога. Мені було десь, мабуть, років 13, і я подивився такий фільм, називається «Дух часу». Це декілька серій, такі великі, по 2 години, і там, мабуть, півгодини було тільки про релігію, та з чого вона пішла, що начебто всі релігії були вигадані людьми, коли вони подивились на астрологію. Коли вони подивилися, як сходить сонце на ці созвездія, які маються на небі, вони вигадали, що ці вони схожі на якісь тварин, і тому з'явилися цих 12 знаків зодіаку. І звідти пішла астрологія, це саме ваше любиме, гороскопи, оце вся фігня. Коротше, якщо ти подивишся, наприклад, ну всі подивитись, в Вікіпедії, що таке езотерика, друга, мабуть, третя строчка, я впевнений, що буде про те, що це псевдонаука, яка ученими була повністю розрушена, що цього не існує, вона не піддається ніяким научним фактам, що це може бути взагалі. Це просто от вигадка. Який, ну, хочеш вірю, але це тупа вигадка. Типу, якщо я щось вигадаю і буду всім пропагандувати, ну це з'явиться якась дімологія. Ну, типу, мабуть. От. Типу того. Так само і з астрологією, про всі гороскопи. Повна вигадка, і це псевдонаука. А тарологія це просто, типа, трактується як карточна гра, де є карти, і якщо ти загадав щось та витягнув випадково карту, воно начебто може, типу... Та це казік, блядь. Йобаний рот, це казино. Єбаніс. Сказати тобі, це правда чи неправда, але це неможливо. Я, дивіться, я ж повний, ви мене знаєте, я повний 100% уже, зараз скажу, я вже 10 років повний 100% теїст і придержую цього, можна таке, я не знаю. І, типа, ну, поважайте, блядь, мою точку зору, добренько, нахуй. І, взагалі, не вірю в цю всю залупу і вважаю ті, хто, блядь, оцією хуйньою займається і бере за це бабки, блядь, ну, це просто їх треба садити в тюрьму. Ну, просто садити в тюрьму, і все. Типа, я вважаю, що треба, блядь, просто законопроект, якщо ти займаєшся цією хуйньою, просто, блядь, стаття. Ну, типа, я так рахую, і це буде правильно, блядь. Це просто кончений, це просто, ну, це глобальний найоб світу, і ті люди, які, я, блядь, все, я зупинюсь, нахуй. Тому, звісно, що тарології, езотерики та астрології не існує. Астрологія існує тільки з приводу того, що дійсно є зв'язки. Ну, типа, це скажи, є. Скажи об этом Курілової. Так а що, я знаю, що ви вірите обидві. Звісно. Я хочу почути якісь аргументи, я що, типа... Ну, дивись, мені важко парувати тобі аргументом через те, що дійсно науково це не доведено. Блін, а чого так-то, блядь? І, ну, тут ти виграєш один бал. Але, ну, карти реально являються. Ну, вони там реально щось знають. Є теорія ймовірності. Ну, дивіться, я з дівчатами інколи там сідаю, знаєте, вінішка трошки, свічі. І... Клізма 10 літрів. Да. Але пробка. І погнали. Так, карти. Піковий король. Мені здається так, що я дуже сильно вірю в Бога, я молюся, я відчуваю його присутність в моєму житті. Ти віриш в якогось конкретного Бога чи просто я Бога? Вірю в Бога. От мені здається, що в нас... Ісус Христос. Ісус Христос є чи ні? Так. Він був, жив. Скоріш за все так. Я чоловік, який кожен день на зв'язі 4 гадалки, 4 тарологи. Кожен
Божий день. І кожен раз я на зв'язку, і це точно. Працює, я скажи. Це працює от, на 99%. Я такі гадаю. Я записую розмови, да, да. Там, те, що вона гадає на таро. А потім через тупо там, через декілька місяців відкриваю. Показую тобі. Що це таке? Я знаю, що ти хочеш фокус. Не фокус. Це не фокус. Ти колдун. Відкриваю, і воно тупо те, сходить. Що працює. Але це не буде означати, що я зараз Дима Христос або ну, щось таке. Типа, да? Тут можна рисувати. Да. Я можу там чорним кольором рисувати, будь-яким. Да? Це просто апка, ну, типа, в телефоні в кожного, мабуть, ну, схоже є. Я відвернусь, щось нарисую. Ну, наприклад, дуже просту річ. Там, від 1 до 4 будь-яке, от я кладу сюди, щоб я нічого не підмалював. Від 1 до 4 назови мені будь-яку 3. Я перевертаю, тут 3. А, потому що я бігла, що так зробив. Да, давай ми зробимо так, ну хоч 100 давай. Разів, якщо я хоч раз помилюсь. Давай. Типа, ти виграєш. Ну я віжу, що ти пішеш. Я роблю так, щоб ти не зрозуміла навіть. Я можу отак от довго поводити. Від одного, давай, від одного до котрої? До 4, просте. Давай, повертайся. 2. Це невозможно, тому що фокус, ніхто не вгадає. Ми можемо так робити до кінця. Ну так, зрозуміло, да, ти не вгадаєш. Давай з тобою так зробимо, я уверена, дивись. Що з тобою не вгадає, він професіонал. Я знаю, це фокус, я зроблю. Ну от це фокус. Ну пусть вона покаже на пальцях будь-яка до 4, не кажи вслух. 4. 4. Ну блін, ну тому що ти фокусник, все. Ні. Хорошо, скажи, коли я веду замуж. Ну, це не так працює. Чого? Тому що мене... А, я знаю, коли я веду замуж. Дивись, дай я скажу хоч одне слово. Я підтримую Діму в тому, що астрології, тарології, всі ці теми не існує. Але я поясню на мою суб'єктивну думку, чого воно працює. Кожній людині потрібно в щось вірити. Коли ти віриш конкретно в Бога, ти перекладаєш в чомусь відповідальність на Бога. Ти такий, Боже, допоможи. А, блін. Дмитро, а можна розказати, як фокус робиться? Я поняв, прикинь. Я побачив, написали. Охуєть. Прикинь. Я, кстати, Дмитро бачив, ти робив, ні, не кажи, хорошо. Я бачив, ладно, тоді взагалі нічого не буду казати. Може мені вирішити цю проблему, і потім ляпс, вона вирішується, тому що ти дуже віриш в Бога. Коли ти приходиш до астролога, якщо ти помічала, тобі дуже рідко, коли астролог, таролог чи гадалка скаже щось хірове. Дуже рідко. Завжди кажуть хірове. Я прийшла, ніколи. І тобі скажу, як я свого мужа улічила в ізмені. Я їй подзвонила, вона мені каже, що така Катя. Я говорю, де немає Каті, а Катю він їбає. Ось так. Астрологи, можливо, це, ну, я в астрологію теж не дуже вірю, але гадаю. Дивіться, давайте, блядь, буду говорити опять базу, нахуй ви заставляєте, блядь. Всі, хто займається цією хуйньою, багато раз попадає, ви приходите, кажете, сука, усьо, у мене є така хуйня. Багато людей, ну, цих, блядь, шарлатанів цих, вони попадають в точку і багато не попадають. Ті, які не попадають, люди такі, ну, блін, ну так случилось. А ті, які попадають, ідуть потім з цієї хати, ідуть нахуй за застолі десь, блядь, і кажуть, що ахуєть, ніхуя себе, вона їбать як шара, сука. І туди знов піздують люди. Це все, блядь, ну, легенько піздується, ви поняли? І це, понятно, навіть, ну, блядь, це навіть дитині, понятно, ви поняли? Це ж обична хуєтень. Дамки, баски, магія, чорна магія. Це я вірю, але ви говорили... Та ну! Почекай, магію! Ти відділ має татуїровку! Почекай, магію! Він прийде і буде в Росії! В магію, в гадалок і в цю тему я вірю. Я не вірю в тарологію, астрологію і в цю тему. Тарологія, ні, тарологія, я дуже люблю, тому що таро — це просто топ. Ну, да. Я взагалі, дивіться, люба хуйня може ну, бути. Саме легше вірити в те, що там людина потьомана небом нахуй. І вона що-то викупає. Ну, тарологія в карти їбать. В бубнового вольта вірити, це можна йобнутись. Ну, як на мене, це ж тупо, блядь. Це карта, you know? Та може, взагалі, люба хуйня, блядь, це піздець. Вірите, так? Да? Да. Хоть да. Раз в житті вам тарологія сказала да, щось погане? Що? Вчора була в Альпурієва ночі, я вчора 4 утра сиділа пінтами. Це я чув кучу раз, як Ані таролог розкладує карти. Всігда все було позитивне. Да ні, я ніколи не знаю позитивне. Я не разу не чув нашу розмову. Ти що говориш, ти мені, ой, так, мені порекомендувала таролог, от цією людиною розійтися, от цією, а завтра в мене можливо буде ця подія. Завтра наступається, і події нема. Зай, тому що я тобі показую тільки тут тема, що ви просто вірите в цю штуку, і вам так комфортно вірити. Вам комфортно перекладати відповідальність на астрологію, на тарологію і на всю цю діжуху. Сказав, в квітні, гадалки, я вірю. Дивись, гадалки, я вірю. Дивись, я знаю, тарологи. А таролог? Астролог?
Я тарологія. Мені таролог сказав, що ти не подаруєш мені. Зайки, ви як вообще тримаєтеся? Ви не поплавали, гайз? Все найс? І Порш в квітні. Mm. І ти мені не подарував його. Да, то я тобі теж міг сказати. І я тобі це не сказала. Я теж тарологія. Бо я вірила в те, бо я не... Вправляла свої флюїди в те, щоб ти мені подарував хоча б в травні, розумієш? Дивись, ти слідчий раз до мене такими питаннями приходять, я тобі теж скажу. Я таролог отакий. Ні, смотрите, ми не кажемо... Це жарт. У що ми віримо? Типа, віримо, що ми це працюємо, чи не віримо? Існує чи не існує? А, існує! Типа, не існує! Ну вибач, вибач, але научно. Тарологія існує. А, ну хорошо. Астрологія... Я согласна, що воно плаває, а тарологія, тарологія — якщо це ви не обізнані, це ви можете казати. Але вибач, якщо є науковці, які просто розбирають ці три теми: тарологію, астрологію і які езотерику. Факти? Факти, що ви... Відкриєш Вікіпедію після цього і просто так, прочитаєш. Так, ні, ну ми зараз аргументуємо. Я відкриваю Вікіпедію зараз. О, ні, торгівлєта. Ну, типа, ну що, ми так будемо робити? Я був астролог, і вона мені надиктувала те саме, що Сані Слабоженко, коли дав йому контакт. Значить, херовий астролог. Ні, ну, астролог... В смислі, за астролог, якого ти мені порекомендувала? Вона взагалі-то... Як взагалі може бути хуйовий астролог, блядь, якщо зірки все время одинаково лізуть там? І, типа, ну, крутяться ж одинаково? Ви, блядь, не задаєтесь цим питанням, нахуй? What is this, блядь? Ну, там... Зірки одинаково дві ж, це піздец. Це не астролог, а нумеролог. Це різні речі. Це все туди ж. Це така ж. Нумерологи топ, що вообще? Що мені, що Славіку Дойгі, що Слабоженко, вона надівала, диктувала одну і ту саму тему. Там тільки відрізняються деякі факти. Заїбись, я теж можу бути нумерологом. Вірити можеш в бомжа на вулиці, який тобі скаже, що сьогодні щось прозвіде. Може в нього вірити. Друзі, питання звучить так. Чи існує? Ти ж написав нумерологу. Ти ж написав. Воно існує все. Так, а знаєте, що хочу сказати? Ти ж розумієш, що номер таро. Сьогодні, короче, хто хоче опозоритись, говори чесно. Подождіть, я вам так скажу. Сьогодні 1 травня, да? Да. І сьогодні... О! Номеролог, я сказала, що буде, що типа, що у мене... Зай, я вахую. Піде шоу! Шоу має піти! Якщо вона не піде... Ну, короче, я то точно забираю бал. Машуль, будь ласка, наступна тема. Така фартова. Давай мені, я буду. Бо я сказав, знаєш так, хай читає Саня, бо я не прочитаю. Чи повинна дити... Давай. Я казав, пускай Санюк читає. Я буду намагатися розмовляти українською мовою, але це буде дуже складно. Коли він такий вже знає, типу, що вона так прочитала, він бере бумажку і такий, хто це писав? Чи повинна дитина бути вдячною батькам за виховання? Я вважаю, що дитина не повинна бути вдячною батькам не за життя, не за виховання. Тому що... Можна перебити? Ні, не можна. А Маша тобі як, Міша? А хто така Маша? А, Машенька, яка шла, подожди. Така фартова. Давай мені, я буду. Бо я сказав... Nice. Знаєш так? Вдячною батькам за виховання. Я вважаю, що дитина не повинна бути вдячною батькам не за життя, не за виховання. Секунду. Тому що... Я зараз вам чотенько скажу. Дивіться, що. Маші 24, це ніхуйовенька. Nice info. Дивіться, що. Я скажу так, зараз скажу. Дитина не має бути вдячна батькам за те, що вони її родили, но, навірно, якщо батьки рвуть жопу на протязі того, коли росте дитина, і прям їбать як стараються, йдуть на жертви, тоді вона має бути вдячна. Якщо в цілому батькам поїбать, ти ростеш і ти бачиш, що їм поїбать, ну і похуй. Ну, типа, я бачив, як мама вообще, в неї були отакі синяки, вона працювала, витягувала мене, ну, считай, одна, і типа, ну, я їбать її як вдячний. І за цього зараз у нас їбать який контакт і так далі. Я просто бачив, як вона раді мене працювала, як вона мене дурака йобаного витягувала з всякої хуйні. За це я вдячний. Типа, за те, що вони мене зробили, це вибір їхній. Типа, я по факту до цього вообще, ну, це їхній вибір був зробити мене. Я цьому вдячний, якби, ну. Блять, ви так захотіли, окей, я того не вибирав. А за те, що мама рвала вообще все, що тільки можна за мене, за це я вдячний. Ахуєть, я вдячний. Що... Можна перебити? Ні, не можна. Поняв. Народити дитину – це бажання, в першу чергу, батьків. І вони несуть конституційну відповідальність за цю дитину. Не просто так
типу, я повинна чи не повинна. Ні, це все прописано в Конституції України, яку відповідальність несуть батьки за виховання до 18 років. Вони повинні виховувати, забезпечувати. І тому за те, що було бажанням батьків, дитина не повинна дякувати. Але просто, якщо це було класне дитинство, якщо вони там класно виховували, не насаджали на неї багато дитячих травм, можна сказати дякую мамі. Дякую папі. Чекай, тобто ти кажеш, що повинна дитина бути вдячною батькам за виховання? Ні, вона каже, що не повинна. Загалом такої ж думки, але, мабуть, ну, тут треба враховувати, які саме були умови. Ну, так ти будеш цю точку зору носити? Вона гарно сказала. Зараз я не можу додавати. Там треба ці уточнення. Якщо дитина виросте вдячною, то хто в цьому винен? Чи повинні ми поважати батьків, які нас не підтримували або кинули в дитинстві? Я понял. Я думаю, що ти маєш продовжити. Да, я можу продовжити. Ми повинні поважати тих батьків, які поважають свою дитину, бо це в будь-якому випадку взаємний процес, і дитина не повинна все життя намагатися заслуговувати повагу від батьків. Це повинен бути, я тебе поважаю, тому що ти в мене класна дитина, розумна, це ти стараєшся, ти молодець, і дитина також поважає у відповідь. Якщо батьки не поважають дитину, то мені здається, тут такий процес, ну, він повинен бути дуже взаємний. Що робити батькам, коли вони намагалися? Ну, в них є певні теж умови. От ти коли стаєш, ну, наші батьки, да, наприклад. Вони виросли не в таких умовах, де був комп'ютер, де були книжки, які можна почитати, щоб зрозуміти, як виховувати дитину. І вони намагалися зробити все найкраще. Ну, наприклад, моя матір, вона намагалася зробити все найкраще. Але в мене є певні, ну, як назвати до неї, питання, що десь вона не зробила, десь вона там якось, ну, я нанесла бачу, тобі травму, чи ну, щось зробила не так. Ну, щось таке. Я бачу, що я там, наприклад, там не дуже дисциплінований, і в мене це не поклали. Я не розумію, чому. Там ще щось в мене не поклали. Як... І це... Що, не поклали? Ну, коли ти вкладаєш. Я вкладаю. Не вклали. Ну, дивись. Рішив докопатись. Дивись, це окей, тому що наше покоління наших батьків, дійсно, в них не було доступу до інтернету, до книжок, і психологія не була як таково дуже популярна. Да? Якщо зараз ми продвигаємо тему екологічності, нетоксичних відносин, класного ставлення один до одного. І якщо вже так сталося, і ти розумієш, що в тебе з твоєю дитиною якісь нелади, ви не знаходите спільну мову, ви або йдете до психолога, якщо ви не зможете зрозуміти, що з вами не так, або чому ви не можете знайти спільну мову, або намагаєтесь от сісти з нею і вирішити. От скажи мені, як ти себе почуваєш? Чи комфортно тобі, коли я це кажу, що тобі від мене не вистачає? Ну, це обов'язок батьків налагоджувати відносини зі своїми дітьми. А у нас тут, от з нашої банди, абсолютно всі згодні з тим, що не потрібно. Ні, бути... я не згодна, я просто думаю, коли ви закінчите, то я можу... Треба бути вдячною. Просто в мене, з нас усіх є тільки одної мене дитина, я більше, нікого ж немає дітей, ну, так? Да, до речі, так. У Ані є дитина. Я вважаю, що дитина має бути вдячна, але мені дуже важко розмовляти українською мовою, але буду намагатися. Можеш вставляти російську. Дякую. І дитина має бути вдячна, але дивіться, любій дитині, любій людині, яка зараз тут сидить, завжди є, щоб прийти до психолога та сказати, у кожної людини є травми. Неважно, будеш ти її любити, бити чи щось так ще, у кожної людини є, що розказати психіатру, психологу та іншим. Дитина повинна любити, але прививати їй цю вдячність... Фу, блядь, такими жопами тут в цій комнаті валяється, піздець. Це потрібно, не так, що типу, там, типу, ти маєш бути, ти об'язан, ти должен, ні. Але вдячність вона повинна бути до батьків, до дорослих, бо має бути повага. Бо якщо дитині це не з маличку не привити, не прививати, то вона, ну, в смислі, вона собі росте та росте, така виросла, пішла собі. Ну, ні, я маю, я вважаю, що дитина повинна бути вдячна, та їй треба це не вбивати, а м'яко своїм прикладом показувати, шанувати там бабусь, дідусь. Ну, ти кажеш про виховання. Чекай, ти кажеш про виховання, але по факту, давай візьмемо ситуацію. За те, що я тебе народила, типу, маєш ти мені бути вдячним? Ну, умовно, дивись, в мене є батько, так, який покинув мене і мою, ми покинули його за те, що він нас вбив, за те, що він ходив. Ну, ми в маму, ходив до шлюх, бухав, вів абсолютно не батьківський. Помив я руки, ви йобнуті, дивіться. Вони ще мокрі, нахуй.
Я завжди мою руки, блядь, завжди, блядь. І скажем так, спорт. Я коли руки не помию, мене що та сука дере, ви поняли? Я оце мені, блядь, мені оце піздець не нравиться. Осім життя. І ми пішли від нього. Чи маю я бути йому вдячний? Ну, там є уточнення таке. Я вважаю, що ні. Я думаю, що ти теж скажеш, що ні. Це нелогічно, що якщо що людина з дитинства забила на свою дитину, то чому дитина має йому бути вдячною? Це ж логічно, я кажу, як мати, бо для мене... Тобто, якщо ти заб'єш на свою дитину, вона тобі має бути вдячна. Ну, тобто, ти зараз забуваєш хуйне виховання дитини, просто віддаєш її в садик, в школу, ще кудись, і не займаєшся нею. Умовно, навіть, ну, не беремо приклад, що ти її просто кидаєш. Яке було питання? Чи має бути вдячна дитина за те, що їй подарували життя, чи що? Чи має бути дитина вдячна батькам за... за виховання. Та ні, ну, звісно, має бути вдячна. А що таке виховання? Ну, почекай, що, виховання що, може бути різне. Дитину, ну, от я ж кажу, дитину має... А от якщо ти б***ш дитину, в це твоєму плані це виховання? Ні, ну, ми ж тут всі не аб'юзери, ми ж всі адекватні. Ні, я, так, ну... виховання дуже розтяжиме поняття. Да. Для тебе виховання, це те, що ти говориш. Для мого батька виховання було, це просто дати там 5 рублів на неділю в школу. Все, це було виховання. Ну, чому я должен бути вдячним? Хорошо, а якщо я тебе не виховую, чому, ну, якщо тебе виховую, стараюсь, люблю тебе, все тебе даю, що ти маєш мені бути невдячним. Ні. Тому, стоп, а дивися. Так, подивись, треба було точно, я все таке питання дуже дивне. Я тобі зараз поясню, чому я не маю тобі бути вдячним. По-перше, тому що ти як родитель, ти сама вибрала мене народити. Це було твоє рішення, свідоме чи несвідоме, висунути когось, розумієш, з своєї пісічки. І я до цього не маю ніякого значення. Ти береш відповідальність за мене, ти маєш мене виховати, і коли я виросту, вже залежно від твого виховання. Ти мене виховала вдячним чи невдячним, я буду вирішувати. Я тобі буду чи вдячний, ну, так чи ні? Так, моя задача тебе виховати так, щоб ти був вдячним. Так. Це нормально, став але прикладом. Але дитина не має бути вдячною. Але якщо ти, типу, намагалася, робила все, але все одно вона не вдячна, то що? Ну, хай. Чия це вона? Накинулась на Аню, як на маму. Та подождіть. Якщо вона виросла невдячною. А ти намагалася все зробити, що як ти кажеш. Ну я, моя мама теж вважає, що я невдячна дитина, але я вважаю, що я дуже, ну, вдячна. Ну, ти добре ставишся до своєї мами? Да, я дуже люблю, але ми не спілкуємося. А чому вона гадає, що ти не вдячна? Чому не спілкуєтесь? Після інтерв'ю з Волошем, чому ми спілкуємося? Серйозно? Да, ну мама дуже мій образ життя, для неї він дуже болючий. Вона хоче, щоб я... Вона не знала, що як ти живеш до інтерв'ю? Вона знала, але кожен раз вона хоче, щоб я жила так, як... Ну, про кризму вона просто... Ні, вона знала, вона там знала. Там вся Україна. Але хоче ж вона, щоб я жила от так, як вона жила. Давай повернемось. Отим її життям якимось, савдеповським. Ти виховала свого сина, і ти вважаєш... Я виховую, це дуже важко. Виховуєш, і ти вважаєш, що ти все робила правильно, і він має бути тобі вдячний. А він виростає невдячним, вибач, ну, не він, а хто просто... Не він. Просто чия дитина виростає невдячною дитиною. Блять, я навіть не знаю, що казати. Я, типа, я закрив цю тему просто одним цим, і все. Ну, типа, блять, хуй знає, що навіть тут казати. Просто вначалі бень-бень, все, я, типа, отак і все. Хуй знає. Не так вдячним, як ти хотіла. Як ти хотів. Хто в цьому винен, він чи ти? Так я завжди буду, мені здається, всі, тут же в силу характера. Mm. От я, мені кажется, как я пойду в свою мать, тоже буду вечно недовольна, вечно буду пи***ть на своих детей. То не так, это не так, это, наверное, в крови. Но мне здається так, що... Здається, що людина повинна бути вдячна. Тобто навіть якщо ти виховала її... Ну, не, типа, не поклони бить, а, ну, має... хотя бы минимально закласти в дитину, щоб вона була, ну... Ну, воспитання, ну, звісно, благодарна. Прикол в тому, що якщо це буде у батьках вдячність, да? Якщо оцими якостями вони будуть самі наділені, якщо вони будуть мати повагу в цілому до людей, до дитини, то дитина апріорі буде це впитувати в себе, бо такі батьки, бо вони показують приклад. І через те, що ми дивимося на цей світ через різну призму, у нас істина може бути різною, і ми можемо просто тупо не сходитися в цьому, бо я вважаю, наприклад, це нормальним, а моя мама вважає це ненормальним. Єбать, мене ніби ті, отак обізяна їбашила цими, сука, тарілками зараз в голові. Я взагалі, я типу, мене отак, вся інформація просто отак де-то ушла, я хуй його знаю. Тому ми йдемо до психолога і проговорюємо ці теми, якщо ми не можемо знайти спільну мову. Почекай, ну глобально. В цілому, глобально, якщо казати, чи є у дитини обов'язок бути вдячною за виховання, ні. Тому що це вибір батьків, народжувати дитину і відповідальність, яку вони беруть на себе, народжуючи дитину. Так як? Та ні! Ні, ну в смислі? Ти ж народжуєш дитину. І тобто він... Ти така, типа...
Я ж тебе народила, я тебе 9 місяців носила, в мене що в нашому розумінні бути вдячним? Років потім. Ну, типа, як він повинен, типа, чому ж розумієш? Чому він має бути вдячний? Це ж твій вибір, ти хотів хотіла робити. Так, там про питання сказано в цьому питанні. Про виховання, так. Я ж виховую, я ж даю їй база якась, яку школу ти. А для кого ти робишся? Для неї. Для нього? Для кого ти робишся? Я для себе. Та подожди, я ж мене ж не було бажання народити дебіла, та хай народила, та хай собі ходить. Ні, я хочу, щоб в мене моя дитина була воспитана, вихована, щоб коли вона захотіла до общества, вона як-то, ну, то є не читали її. Це для себе ти робиш? Ні, в смислі для себе, подожди. А ти ж хочеш? Ні, у людини, яка, у нормальної здорової людини, яка задача? О, бача! Созідать! Все, все. Стоп. Так, друзі, давайте, піднімайте таблички, будемо дивитися, чия думка вона була ще. Нас з тобою зовсім нема, а не... Ну, бача, а казали, що буде необ'єктивно. Ні, хорошо, чого проголосувала за Аню? Вона змогла якось... Правильно донести точку зору. Так, і дуже швидко. Конечно, бо скорость X2 була. Конечно, швидко, ніхуя себе. Машуль, наступна тема, будь ласка. Дима. Дима. Чо Дима, якщо Діма? Читаєш? Заробляти гроші – це легко? Так. Заробляти так. Гроші – це легко? Жінки, які будуть керувати світом. Так, нахуй. Так, їбать, це легко. Я це гроші і все їбав, ви що йобнулись, блядь? Я 5 років їбашив по 14 годин, сука, на барі, нахуй. 6 років знімав, блядь. Знімав кожен день, щоб зараз бути там, де я є, блядь. Легко, я їбав ці всі роки, нахуй. Я їбав, нахуй. Яке легко, блядь, ви що йобнулись, блядь? Я в ахуї, я посивів, блядь. Я сивий був вже в 22, блядь. Яке легко, блядь. Ви що, їбанулись, нахуй? Я сходив з ума, блядь. Мене били психічні порушення, блядь, через ці гроші, через ту роботу і через те, що все не получалось. Легко, їбать, це пізда, блядь. Це пізда, блядь. Легко, нахуй. Я не хочу одразу висказувати свою думку, але я скажу просто одне речення, можна? Звичайно, курс гроші не сплять. Це показує. Звичайно, курс гроші не сплять. Це показує. Я гадаю, що заробляти... Сімейний бюджет поповнює. Заробляти гроші – це нелегко. От, наприклад, в мене, так? You know. На вашій мові скажу. Зійтись зірки. І тобі повезло, і ти знайшов себе, якесь там, як в мене там фокуси чи ще щось, та пішло, хоча, ну, рядом є приклади моїх там однокурсників чи ще когось, в кого не пішло. І, коротше, і мені здавалося майже все життя, що дійсно гроші це заробляти легко, я не розумів, чому хтось не може, а потім я зробив бізнес, потім я почав все ще, але коли наступила війна, і просто все рухнуло, потрібно просто вже в свідомому віці, з 10 років робивши багато чого, почати з нуля, і ти йдеш в нову зовсім сферу, в якій нічого не розумієш, то там складно. Скільки ти зараз заробляєш? Ну, давай так, 10-25. І ти майже нічого не робиш? Тупо... Їбать, що це за тере, блядь, Дмитро, нахуй. Ніхуя сів те тере, блядь. Їбанісь, блядь, 10-25. Ахуєвше тере, блядь. Це тере яке? Отаке, нахуй? Пізданісь, вообще. What is this, нахуй? На старому. Да, але ти вже зробив це капітал. Ні. От якщо ми будемо, я кажу про те, да, що... Тобі от, якщо... зараз заробити 100 тисяч доларів? Ні, я кажу, якщо я беру нову сферу. Наприклад, я беру і зовсім інший бізнес, якому я не розуміюсь. Там стільки всього треба вивчити, там стільки всього треба розуміти, потім поки ти заново зробиш досвід. На тому, що я вмію, ну, типу, на то самому, я можу, але я не зможу там вийти на 100 тисяч доларів, як ти кажеш. Так, чекай, заробляти гроші, виходить, все-таки легко. Ти один раз, ні. Якщо ти свідома, ні, людина і розумієш, що ти можеш... При певних умовах. Умовно. Ти можеш певним чином або заплатити кошти, купити чужий досвід, або піти на форуми, піти на різні купу зараз джерел безкоштовних, якщо поритися, і почати заробляти дуже-дуже швидко. Буквально, дивись, буквально за місяць можна заробити спокійно перші там 100, 200, 300, 400 доларів. Після цього ти примножуєш це все, доходиш до певного рівня. Після того, як ти на певному рівні, да, в тебе може статись подібно, як в тебе. Щось може розвалитись. Але медійний капітал, точніше капітал фінансовий, в тебе вже є. Подушка в тебе вже є, якщо ти свідома людина. Mm-hmm. Розуміння, як ці гроші зробити знову, в тебе є. Тому легко тобі заробляти. Так, якщо ми беремо... Бля, та залежить від умов. Блять, я ж, сука, я, ну, я з болота вообще, мені. І я вообще знаю, про що це саме. Залежить від умов, від яких, в які умови тебе кинуло, як би, життя, і йобаний рот. Це важливо, піздець. Роботу на заводі, як я колись їб в Німеччині, це було дуже важко. І так заробляти ваш кошт. Ну, дивіться, не тільки умови вирішують, там типу що, умови вирішують. Ні, ніхуя, блядь. Умови, як будто би, ну...
Бля, важливо бажання, я вам відповідаю. Просто типи без бажання. Я бачив багато прикладів пацаків без бажання взагалі. Ну він пішов що-то, блядь, там, ну, в'їбав, потусив з тіпами, пішов спати додому. І типа це по кругу йшло, і бажання знайти себе або реалізуватись нахуй не було. Таких, сука, тіпів я знаю, пізда. Ви поняли? Ахуєцькі. Ті люди, які знаходять просто себе, все виходить. Блядь, якщо ти знайшов себе, просто роби це довго. Просто роби це довго, нахуй. Важко. Але якщо ти людина свідома і розумієш, що є шлях легкий, ти можеш просто про нього пройти буквально за рік, стати людиною, яка заробляє тисячі доларів в місяць, спокійно. Це ти кажеш тільки через те, що в посиланні є ссылка на гроші не сплять. Але дійсно складно заробляти, як ти кажеш, на заводі. Але не тільки на заводі. Коли ти починаєш тільки бізнес, оці, навіть прийти навіть і цей курс гроші не сплять та почати. От, якщо б тобі сказали заробити гроші на крипті, от я бачив, як в тебе були сторіс, де ти вивчав, щось розумів. Якщо я б забрав твій товарний бізнес, от кажу, от зароби конкретно на крипті. Ти б сказав, що це легко? Я заробив легко. Дивись, я заробив реально легко. Почекай, бля, ну в Сашка там курс є, блядь, і, звісно, всю легко, блядь. Сашку, ей, блядь, що це саме, нахуй? Заробив реально на трейдингу, давай так. Ну от саме от на я місяць цьому вчився, і я на трейдингу заробив 150... Почекай. Ні, не на інвестиціях. 150 доларів я заробив на трейдингу. 150 доларів? Скільки? 150 доларів? А потім, якщо ми про інвестиції говоримо, це окремо. За місяць я заробив на трейдингу 150 доларів. Ну це небагато. Але я заробив, їх, я не йшов на завод, я не працював на касі. Я заробив їх легко, сидячи вдома за комп'ютером. Ну коли ти вчив у ці графіки, це було легко? Графіки ти вчив у ці тренінгу, це було легко? Я пам'ятаю просто твої сторіс, які ти казав, бо шкаф зривається просто. Це було легше, ніж на заводі їбати. Боже, ребят, давайте Аня скаже. Комусь легше на заводі. Я вже говорю, заробляти легко. По-перше, для кожного, комусь вистачає там 10 тисяч гривень в місяць, їх можна заробити, комусь мало 10 тисяч доларів. Для кожного є своя якась цифра, і комусь легко заробити. Там, ну, ви поняли? У кожного є свій приділ. Кому-то все время, комусь мало, там 600 тисяч доларів. От я хочу в місяць заробляти 600 тисяч доларів. І, ну, зараз мені там це важко. Але якщо я б напряглась, якщо має бути бажання, гроші заробляти легко, вони повсюди, і навіть під час війни. 100%. Коли почалась війна, мене 150 разів заблокувало 12 сторінок, і я за рекламу брала, вже маючи якийсь там, ну, к чому я, до чого я звикла, у мене реклама була по 500 гривень. Я розказувала, ось год назад, да, пожалуйста, тому що не було денег. І заробляла їх, і потім так пішло. Має бути бажання, гроші заробляти легко, хай не пи***ть. Говорять, що складно, тому що нічого не хочуть робити. Ліниві пиздь. Якщо це легко, чому усі не заробляють багато? Тому що важко знайти бажання заробити бажання кошти. Бажання має бути. Якщо... Блять, я не зря кажу за умови, де ти є. You know? Ну, типа, якщо людина піздує, реально в неї є діти, я розумію, що це її вибір, і вона сама це зробила, але все одно, умови нахуй. Якщо ти їбашиш 12 годин десь на роботі, прибираєш щось, і ти яка крипта нахуй? Про що ви говорите? Я розумію, що кожен, блять... ну, відповідає за свої приколи, ви поняли, ну все равно, їбать, так не можна говорити, ліниві або ще якась хуйня. Ну, це піздець. Це не повага до середнього класу, до низького і так далі. Це якась хуйня. Ну, що за понти з водою? Я завжди думав, хто ці люди, хто п'є воз. Я хуй ні разу не купляв. Реально. Я от просто проходив отак, дивись, яка вода дорога, схуяля, пішла вона нахуй. І йшов далі, ти поняв, все. Якщо ти працюєш на роботі, від якої ти отримуєш кайф, то це апріорі не може бути важко, тому що ти кайфуєш від процесу. А це і є головна синергія в тому, щоб заробляти великі суми. Хтось хоче бути просто. Ви просто всі тому, люди що тобі сидять, подобається які те, що знайшли ти себе. Ви да, всі, класно, і я так дійсно само знайшов себе. Це певний але багатьом шлях людям це складно. Знайти бо себе, знайти це бажання. Ну вона смачна, в мене є кент теж. Піду, куплю собі дорогу воду. Так нравиться дорога вода? Ахуєть. Купляє, блядь, воду за 90 гривень, там 0,5, по-моєму. Дай, отако п'є, каже, на, попробуй, їбать. Я отак п'ю, їбать. Муршинська, на. Я вообще, блядь, я хуй. Ну, я п'ю воду, блядь. Я з-під крана піздую, і я не бачу різниці між, блядь, бутилочною і з-під крана. Я вам клянусь, блядь. Ну, це вода, блядь. Ну, Ти бажає. Та тут от питання, що да, ну, складно бажання, знайти бажання. Якщо тебе, гроші заробити, якщо складно, тебе вкнути в такі умови, тобі теж буде складно знайти бажання. Так знайди інші умови. Дмитро, їбать, ніхуя себе. Ні, умови. Питання. Складно заробляти гроші легко? Ні. І тут ні? Бля, мені кажеться, що такі люди, які говорять заробляти гроші легко,
типа, наверно, вони вообще не, ну, не їбуть, як вообще люди заробляють. І вони не старали, ну, не працювали там, де пізда. Наверно. І це, наверно, хорошо, якщо у вас такі, так було, блять, ахуєнно. Наверно, ну, ви просто не бачили тої хуйні, яка є. І, наверно, це заєбісь. Ви щаслива людина, ви поняли? А так хуй. Кажеш, легко, як коли є бажання, а там неможливо, там чи є, а ти да, кажеш чи ні? Ні, коли нема бажання. Ну. Да. Ну, а я кажу так, коли є бажання. От і люди і підтримують, або мене, або тебе. Або ти хочеш. Ми зараз і побачимо. Тут дуже важливо, легко. Тут дуже важливо ще не брати стереотипи наших батьків, бабусь, і не сприймати цю тему, як о, як важко заробляти гроші, це стільки складнощів, це мені треба о, дуже багато справ. Ні, просто понизьте важливість цього процесу, шукайте себе, знайдіть ту сферу, в якій вам комфортно. В інтернеті є просто масу, безліч, ну, безкоштовної дивись, інформації. Один приклад. В ці курси, йдіть в цю безкоштовну інформацію, розвивайте себе, наглядність, дивіться постійно зі своєї сфери, питайте ці знання, шукайте, хто як робить, хто на чому розвивається, і просто прогресуйте, ставайте найкращим. Так ви ж казали, можна я теж буду казати? Тобі це легко казати, тобі це легко так сказати, а якщо я зараз заблокую Інстаграм, ну, наприклад, ти не можеш співати, ну, якась є причина, ти не можеш співати, що ти ще вмієш? Я буду ставати або візажистом, або стилістом по волосам, або стилістом, ну, от, і візажистом, або знімати цілий день на зйомках. Ну, так, це да, я кайфую. Можна запитання одне? Дивись, якщо просто, не, можна один момент, ти просто так сказав, не наче бути співачкою чи бути блогером, це просто, знаєш, сидіти на дивані і нічого не робити. Ні, я кажу просто, що і коли ти підеш, я забрав те, що ти вже вмієш, і в тому, де вже тебе блін, легко. Чесно, я інколи і хочу тебе онурити в якусь професію, де ти буде... А не... навіщо туди йти? Якщо там, умовно, в трейді те саме. Вона каже, що от таке чувство, ніби типа співачка і блогер, це там типа легко і вся хуйня. Не легко, но, блядь, ну, менталка страдає. Тяжко, типа, просто психічно вивозити всю хуйню, бути веселим тоді, коли ти не хочеш бути веселим, робити то, ну, типа, ну, ви поняли, це типа, ну, блядь, шклоуни, вся хуйня, і, типа, людям піднімати настрій треба завжди, незалежно від того, чи тобі хуйово, чи ні. Єдинственна ця залупа. І коли мені отакий момент хуйово, я думаю, блядь, я заєба. І я отак вспоминаю, нахуй, як я на барі, в мене ноги гнилі. В мене їбать грібок, сука, в мене отакі резинові тапочки були, я перезувався. В мене починали смердіти ноги через 15 хвилин після того, як я їх вдівав. Ви поняли, там пізда, я ахуєвав, і ти 13 часов пиздуєш, носиш ці стакани, треш, я такий, а, блядь, та я не худіла, щас що-то сніму, ви поняли? Ця хуйня вертає, типа, блядь. Предполагаємо обстоятельства зараз, я просто, все. Я просто спробую знайти те, що мені подобається. Питання. Те, що в мене немає скілів, але мені подобається, як працює ця сфера. Я так само знайшов інші сфери, в яким подобається, але це дійсно складно в них розібратися. Питання. Я про це говорю, що складно заробити гроші там, Дімо, де ти не розумієшся. Ти кажеш, якщо забрати оце все. А давай тепер згадаєш ти себе, а я просто на прикладі свого тобі нагадаю. Так. Мені 17 років, гуртожиток, я ніхуя не знаю, ніхіра не розумію, але я беру просто комп'ютер. Ідеальне питання для його курсу, просто я тобі просто сказав свою історію. Починаю тоді ще в ВК робити якісь дії дуже банальні, тут чеплашки вилітають, мені приносять це кошти. І мені це було легко, я просто сидів за комп'ютером. Да, мені було важко абстрагуватись від людей, які сиділи рядом зі мною і грали в телефоні. Да, мені важко було абстрагуватись від універа, від того, що мама мені розказувала, що ти робиш, і батя казав, що у нас нема сім бізнесменів. Да, це було важко, але сісти за ко... Видно, що зібрали людей, які не з такої сім'ї, а з багатої, ці люди низько ніколи не плавали. Так це, навірно, і заєбісь, гайс, ви поняли? Ну, типа, якщо, ну, дивіться з другої сторони. Я б взагалі, я хотів би, щоб ви, їбать, всі багаті були, і ви не бачили ніякого гамна, і щоб у вас все було чітко. Ну, реально. Ну, типа, було б охуєнно. В пізду цю залупу, взагалі. В пізду тяжелу роботу. В пізду, взагалі, цю всю хуйню. Ну, блядь, будьте нахуй, вообще, щасливі, блядь. Комп, і за 2 години заробити гроші було неважко. Абсолютно. Ну, тобто ти хочеш сказати, що є легше, аніж там щось інше. Я просто хочу але сказати, я в цілому легко, кажу. Я кажу коли в цілому. Коли є в тебе ціль і бажання. Важко знайти ціль і бажання. Гроші заробити потім неважко. Ти знаєш, як я заробляла в 7 класі? Мені мама... З такої Стачало. Сім'ї, так? Да? З багатої. Я ж скатанько би ти мовчав. Ну, я вважаю, що гроші заробляти легко, якби було бажання. Я впевнений, що якщо вас просто віддати якусь сферу, що ви самі її оберете, але нову, зовсім нову для вас,
вам не буде здаватися, це так легко. Це буде класний прогрів до якогось курсу. Да. Якщо я захочу мати фінансовий класний статус, то я зроблю... Дивіться, в цілому, якщо брати тезіси, вони ну, говорять не хуйню. Вони говорять про те, що, блядь, треба рватись до чогось більшого. І це так є, блядь, якщо не рватись до чогось більшого, ви будете там, де ви є, і пізда. Краще, блядь, знаходити щось друге, от ви, блядь, хто ким працює, нахуй? Напишіть, хто ким працює. Мені інтересно. Айтішник, студент. Бармен, викладач, сільпо, мойка, юрист, фотограф. От краще до цього всього, якщо ви бачите, що це не ваша хуйня, але вам треба працювати, перекуп, завод. Дручу пісюна. Якщо ви бачите, що вам, наприклад, не нравиться, воно приносить гроші, якісь ви на них живете, але воно вам не нравиться, знаходьте друге русло і соєдиняйте. Блять, знаю тяжко, але хулі, блять. А що робить, блять? Без цієї хуйні ніяк. Ви ахуєєте, я вам відповідаю. Ви ж, ну, є ж, ви піздуєте вчитись, блять, є студенти, вони вчаться, а після цих, блять, пар піздують на роботу. Це два рода заняття. Пошло я нахуй. Пошло, забудьте, блядь. Все, я буду сидіти. Ви поняли? Надо знаходити другу хуйню, якусь, де є бабки, пускати другу лінію заробітка і так далі. Без цієї хуйні ніяк. І ти днями, і ночами, і розбиратися в цій сфері. Не питання, що ти не доб'єшся успіху і не будеш в цілому майбутньому. Так я буду кайфувати від цього процесу. Але просто це не буде прямо так, що ти скажеш, що легко. Ну, Богдан, звичайно. Знаєш, що тобі зараз важко? Тому що ти вже... ощутіло ці цифри, розумієш, сотні тисяч доларів. Суми, і да. Коли ти зараз чуть-чуть звалився, тобі важко, тому що треба знову пройти але, цей шлях. Але я гадаю, що людям це знайомо, і да. Вони підтримують це, що це не так, що просто що слово легко не підходить. Може там, ну там, як чувак, ти, коли трошки складно, ну щось типу такого, але типу легко ні. Коли ти свій шлях проходив, ну скажи, що це було дуже важко. Ну ти ж в кайф все робив. Ну за тобою Та ні, ну ні, клянусь, ні, я був ахуєвший. Отак, я не кайфував, я був в ахуї. Я просто знаходився отак, ніхуя собі. Я взагалі такий тип, що я дуже люблю нічого не робити. Ви поняли, я люблю лежать і піздець. А тут, їбать, надо і то, і тут, а ніхуя не виходить. А нема ні до бабок взагалі, і хуйово. До кінця місяця нема взагалі грошей. І я отак стою, да я ахуєвший був. Це ніхуя не легко, ніхуя не легко. Стерігав я. Там дуже багато було складнощів. Звичайно, але якщо ти порівняєш просто з тим, що є звичайна робота. Я просто не згоден, що це легко. От так, я не згоден, що слово легко підходить. В моєму житті це було легко. Ну, от люди скажуть, там було легко. Чи нелегко, і ми подивимося. В моїй кар'єрі, от я займаюся багатьма напрямками, скажімо то так. І звісно, дуже багато процесів для мене там технічних, операційних, для мене. Чи заробляти, ну, загалом про майбутній успіх від... Ти змогла. Яка ти козачка. Це взагалом про майбутній успіх від початку і так далі. Чувак, але ну, питання, то... чи заробляти... Ну, то ми ж кажемо одне й те саме. Ми зараз мусолимо, ми кажемо одне й те саме. Давай просто... Я зараз, секунду. Ти ще казав про те, що по ходу тобі було важко. Да? Чувак, в мене були заводи. Якби не пацани на проценті і їхня вже популярність, ти би почав стрімити. Так, пацики це, ну, пацики це пацики, я це я. Я стрімив ще за 3 роки до того, як з ними взагалі познайомився. Або хоча б раз написав. You know? Блять, що це взагалі, да? Ти новенький, да? Чи який хуй? Твої 2 місяці. У мене були блокування аккаунтів, але я всього цього взагалі пам'ятаю, тому що було бажання да. І тягонь в глазах. І ти цього просто не пишеш, тобі легко це все дається. Тобі... Все, о. Час вичерпано, голосуємо. О, блядь, наконец-то, появилась я. Ще один бал, моя копілочка. І так, друзі, загальний рахунок. Анна Алхім, 0 балів. Це кінець, ніхуя себе. Скільки? Анна Трінчер, 2 бали. Олександр Волошин, 2 бали. Дмитро Євтушенко, 3 бали. Будь ласка, нам статуеточку. Олександр. Дмитро, ну що? Я тебе вітаю. Сьогодні ти став трендсеттером, що в перекладі лідер думок. Більшість людей проголосували за тебе. От, і ти виграєш отаку почетну статуеточку. Ну і люди будуть знати, хто у нас сьогодні став лідером думок. А, на самом деле виграли ми, тому що він фокусник. От і все. Але просто фокус, так. Начаклував собі очки чи ні?
Чи очко? Ладно. Друзі, я вам дуже дякую за перегляд. Я думаю, що кожен з вас підчеркнув для себе якусь нову інформацію. Кожен зрозумів, що треба мати свою точку зору на будь-яку тему для того, щоб бути лідером думок. Для того, щоб бути сьогодні, як сьогодні, Дмитро Євтушенко трендсеттером. Ребятушки, ну що, як вам? Сподобалось? Yeah. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосик і напишіть в коментар, будь ласка, які ще теми ви б хотіли. Фух. Охуеть.